тоді зрозуміло. А, починаємо дивитись, якщо що, у нас тут Best of 3 серія, ви бачили саму турнірну табличку, тобто мають бути переможці, це ніякі там не групові етапи. Будуть переможці, будуть переможені. Так, виходить дві команди з кваліфікації, переможець верхньої сітки і переможець нижньої сітки. Так само виходить. Нічого потенційно нового не буде. Луна на демедж, як і мало бути. Все зрозуміло. Діджен аура. Тому що, побажаємо наснаги, удачі, щастя, здоров'я Натус Вінцер Джуніор. Чомусь їх логотип зник. І будемо вболівати за цю команду. Ви теж вболіваєте за своїх улюблених гравців та улюблених команди разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте свою лінію. Так, так, саме так. І вже ми бачимо, так, достатньо безпечно розбігаються гравці. Одні там парою пішли швиденько, варт поставили, повертаються назад. Ну, навіть Джуніор, там щось червоний, якийсь колір був на місці логотипу щойно. Якийсь спалах, не знаю, що там сталося. Та може повернуть зараз. Ну, ми не сплутаємо, де Наві, де Dandelions. Наві Джуніор, мені подобається баланс на лініях, який є, оце рейнджовик, мілішник. Що у тебе є фронтлейнер, у тебе на четвірці якраз от така душна. Мені в цілому подобається те, що праворуч зараз, я тоді почав розповідати, да, дуже багато ефективного здоров'я. В тебе Primal Centaur Луна, умовно, яка теж може збирати стати, і потім в неї буде багато статів. І шкоди ліворуч, її не те, що було б прям дуже-дуже багато. Тобто там кожен з героїв може насипати, але за певних обставин. На оверки мають бути дуже гарні слоти, щоб вона прям гарно заливала. Тіні так само, якщо він з міду захлинеться десь. Потім пропонувати шкоду вже йому буде важко. Дум, зрозуміло, дав одну клавішу, Варлок так само, дав дві клавіші. Там Бонди дав, Голема дав, ну добре, там ще обхівав в нього зараз гарно. Ну, але в ідеалі, якщо видається нормальні банки, якщо і ВР-ка з блискавками забігає, так, може так все розвалитися. От, в цьому і ви можете просто не встигнути набрати жирку до зими. Саме так, саме а так. А зима близько. Тому головне, про що треба попіклуватись навіть, це засіб якось позбуватись цього дебафу бандів. Його можна позбуватись, це легко робити. І все, і гра буде простою і легенькою. А ПМА виходить на лінію. ПМА сяє, безумовно, в основному складі Наві, коли приїхав як заміна замість Нефріта. Так, подивимося, як зараз. От, чи допоможе йому цей досвід ще покращити гру Натус Вінцер Джуніор, тому що поки був інтернешнл, зрозуміло, навіть Джуніор ніде не грали. Ця команда не відібралася і в цілому до турнірів не доїжджала. От ПМА єдиний, хто доїжджав нормально до нормальних серйозних турнірів світового рівня, тому що той китайський Snow Rue Invitational, здається, так він називався. Він дійсно високо, світового рівня турік, де екстріми були, там Азури, китайські гранди всі були. З можливих. Тому було проти кого побитися. Ну, а конкуренція була присутня, дійсно. І ми прям виділяли там ПМА. От він просто краще виглядав, ніж будь-який Юрагі на тому турнірі. Ну, з Юрагі, звісно, порівнювати це такий собі комплімент. Але Юрагі чемпіон мейджору, Романе. Скільки мейджорів ти вигравав? Я нуль. Але в мене професія інша, я фахівець іншого плану. Ну це вже ти так. Може, що хочеш вигадувати? Питання було конкретне, без деталей. О, зараз Дейс ледь-ледь живий, під вежу пішов. Треба фласку нести собі, а це кошти на супорті, які не хочеться витрачати. А, там ще три тангуси. Під павершот просто можна встрягнути зараз. Ні, на там ХП перший павершот. Зараз на 290 на. Просто чистим залітає. Там просто так оминає всіх крипів, знаєш, і прям точково пам. Балістичний. Да-да. Ну, тут же банди висять, причому Fatal Bones насправді дуже непогано залітає. Зараз по двох героях, по кріпах, неприємна кількість шкоди, ця постійна додаткова. Рідіс дуже сильно просів. Ну, Ранкін Бадіс не важко наваляти, просто на МС побігли, дали. Скинулися по тичці, з іншого боку Луна при цьому фарбить. Цей мілішний фронтлейнер, який може розмінюватися, який на перших рівнях може і не прягти суперника за рахунок свого молотку цього третього спелу.
може прям побитися. Єдина проблема, що проти нього два міцних героя, і там сильно ти не порозмінюєшся. Якби проти тебе якась четвірочка там похила по типу Рубіка прийшла, ти б залюбки йшов, кидав свій молоточок. Що ти будеш в Тоскара кидати? Ну, типу, битися на кулаках з Тоскаром? Ну, давай. Він створений для цього. Mm. Тому тут у Рідіса, безумовно, є проблемка. Хоче забрати кур'єра, сповільнюють, кур'єра відводять, ну і за рахунок сповільнення кур'єр вижив. А Тусік вже готовий був з однієї тички добивати курочку. Так, так, але йому нормально там прям добряче набили обличчя. Я просто дивлюсь, як страждає, прям страждає поки що Кентавр ось на цій стадії лейнінгу, постійно його там заганяють. Але з плюсів дійсно це те, що він отримує повний досвід фактично. Бо всі кріпи в нього під вежею, кріпстат в нього так само якийсь є, 11 на 0, там різниця в одну пачку стоп 1, тому все нормально, теж можна постояти. Ну і поки початок такий для Луни нормальний, але от що головне насправді для Данделіонс, це те, що у Тіні поки що гарний початок, бо від нього саме і будуть відштовхуватись хвилин за 10 приблизно. Так, чекаємо, я думаю, може четвертої, може шостої хвилини, коли буде екшен під мідлейн вже робитися, і от там подивимося, хто врешті-решт виграє цей мідлейн, бо поки вони рівно достатньо стоять, Тіні, правда, підкачуються. У Тіні згодом буде п'ятий рівень, ТОС в три, а це супер багато демеджу, це грань на ТОС до того, що у нього взята. Тому, так, Тіні навіть отаку машину, як Primal Beast, зможе напрягти, не дає добити кріпа за подвійні гроші. Ти просто стоїш і дивишся, як він догниває той кріп. Так, так, і тебе трясе оце. Тремор. Девеленш. Ти чисто чихуахуа. А тут зверху ще бійчка, і у Рідіса не вистачить хп, щоб тут встояти. ФБ, до речі! Це лише ФБ. Там п'ята хвилина, початок п'ятої хвилини, я її забрав. Каджус починає нормально пробивати вже за рахунок лейвів навіть. Два мілішних герої з одного боку класно розмінюються, ну і залюбки поб'ються з Омнінайтом, сильні, міцні. А з іншого боку, ви два мілішника, які стоїте проти Луни. І Луна зараз не так, як раніше, якщо пропустили там всі патчі останні півроку, Луна лейви бере, бо немає ніякої альтернативи. І лейви беруться, вони не складуються, поки я піду до лісу, там скілпоінти не витрачаються. Ні, Луна пушить лінію, Луна качає пачки, які поруч, можливо, стаки будуть робитися для неї. Тому так, це означає, що коли ви підходите якось там контролювати кріпів, то все одно ці глейви залітають. Потрошки, але нескінченно залітають. Постійно по вас летить. Мой зей дуже сильно підтиснув. Ніко. Так, а насправді він непогано все робить, тому що, а що йому можуть зробити? Ніко, да, встигає відійти. Ну, Ніко розумів. Ніко, я думаю, просто порахував, що не вистачає шкоди з прокасту. І тому тут знаходився так в небезпечній типу позиції. Гадзеджус може загинути зверху, ще його продовжують впливати. Прилетів Дейс, не зміг він допомогти, ніяк не встиг цього зробити. І що, ні, сам він помирати поки що не збирається. Додатковий телепорт від Primal Beast, який щойно повертався на базу пішки і буде забігати в цей натовп. То я його не добігаю ще! Тусік відстрибує на своєму цьому Drinking Buddies. І що, і цього не дають? Прикинь, такі шорди видав, нереальні. Нереальні. Рута... Нереальні, господи, там 15 хп залишилось. А скільки часу так згаялося. Так, зараз... два телепорти. Два телепорти, зараз з пішки прийдеться бігти Primal Beast'у на мідлейн. Там Тіні стоїть, просто АФК качається, забирає все, що можна забрати, вже має шостий рівень. Ой-ой, магічна руна з'являється в Тіні, це означає, що зараз просто дочекатися сьомого на мідлейні, а це недовго дочекатися. І оце з магічною руною, четвертим тосом, куди завгодно йти. Я тобі скажу так. Плакали мої сльозки. Це величезна-величезна проблема, те, що зараз відбувається на мапі. От, більше нема чого додати, ще й Тусік зараз виходить, будуть нападати на Кентавра, спрацьовує Шекл, да, в'їхали в PMA. І швиденько його забрали. А не можуть врятувати. Це був достатньо свідомий гарний вихід від гравців Данделіонс, тому що два телепорти було витрачено. Хто сюди прилетить? Якісний шейкл через кріпа був нам довиданий. Так, починаються у навіть джуніор проблеми. Я б їх навіть назвав великими, дійсно. Вони прям темп. Гігантські, так. Гігантські проблеми. Це от над прірвою вони крок зробили, і ти такий, ну вони ж лише один зробили. Там просто коли другий зроблено буде, там вже ніч, ну, виправити ситуацію буде дуже важко. Ну диви, от зараз вони забирають дві руни досвіду, вони забирають Рідіса.
Тобто ще й по досвіду стрімку вперед виходять зараз Данделіонс, і ми дивимося, що три найкращих капітали також належать силам Сяйва, і все якось виглядає не дуже весело. Ну, взагалі так, не весело. Так, так, так. А відставання по одній тисячі від кожної позиції. От, але ж, ну, всього-навсього сьома хвилина. Це дійсно великі цифри. Сподіваємося, що Луна буде качатися в цей момент. Треба буде дійсно активніше починати грати. Треба просто розпочати вбивати суперника. Бо поки це фраги, які зроблені без відповіді, поки це невдалі телепорти такі, як були від Ніку на верхню лінію, які взагалі нічого не принесли. Сьомий рівень... У тіні сьомий рівень так само у Ніку. Ніку є ультимативна, тіні побіг. Та й ще. Вирішили не ультувати в нього, тому що не знають, де позиції інших суперників. І от Кітаро шостий рівень з свого сайд-лейну. Так само Дум приходить шостого рівня. І тут четвертий рівень Рідіс. Дейс є, дай Бог, четвертий взяти взагалі. Ну диви, хоча от Нанди зараз помічають, кущами не влучили. Є сповільнені, щоправда, але шекл гарний, дуже гарний. Просто не змогли Нанди наздогнати. Так, зараз просто Наві ризикують опинитись в оточенні. Да-да-да, диви. І Тінік підходить зараз з заходу, і на сході проблеми, і шарди чудові. Ріфт, здається, врятує ситуацію. Ні! Що? Я не знаю, що. Що він за таймінги, як та він задрот. Ну там і так могла загинути насправді Dark Willow, тому що земля горіла під ногами, але в неї дуже мало хітпоінтів було. Ну, так, так. Мінорний фраг, але загалом вся ця композиція вже дійсно на якусь лунну сонату схожа. Так, дуже так, мінорна так. В цілому. Типу одна нотка, але остання, від якої вже все. А, вже три капори фарму, і в іншій грі я б сказав, що це не виглядає якось лячно, тому що... Є якісь там варіанти розвитку приємніші. Doom. Оце, до речі, може бути проблемою для Dandelions. Вони тут можуть помилитись і вирішили відійти дуже своєчасно, насправді, тому що якби вони, як ми вчора згадували слово, замазались в цю бійку, можна було не повернутися. Дейс, навіть якщо загинув, він був витрачений. Нормально. Живим лишився. Omni Knight фактично врятував зараз Дейза, тому що там влучний був павершот. І оці хітпоінти, якби не відновилися, то мав би зламатися. Нещасний Ніку вривається на Кітаро. Ну хоча б когось треба вже вбити. Я Тускар мав на увазі. Ні, ну тут вони заберуть двох героїв, і це дійсно непогано для народжених перемагати молодших. Це дійсно... Нормальний епізод, втратити одного героя в розмін на двох, і неважливо, що це там мідер, тому що головна умова перемоги навіть Джуніор – це жирна Луна. І от поки вона не приймає в цьому участі і команда не занадто фідить, все більш-менш нормально насправді. Копіум. Та ні, ну ти пам'ятаєш, ми ж з тобою дивились гру там, де ці бімбоми грали з Дузою. Там, де вони самі і залили, і закамбечили. Ну так, так, так. Да, тобто там, ну, умова перемоги – жирна Дуза. Дуза була жирна, вона всіх побила, але потім зайшла, здохла два рази з рапірою. Тобто, все одно, да, виконується умова. Я-то не проти. Нехай буде так. Нехай просто Луна не так качається, як хотілося. Та нормально все! Вона не фідонить. Опа, диви. Тут поквапився, ще й кріпи були, да, тому Газеджус... Кляті голови! А от тепер все, тепер копіум можна вимикати, від'єднувати мене від апарату копіумного оживлення. Ну, можна далі, Нанде забирають, Луна досі жива! Досі жива, слухай, так досі була жива, добре. Висять бандища на всіх, Мойзей цей залюбки. Далі піде, PMA хочуть пробити, банди спали, PMA намагаються його врятувати. На нього ріпел накидає Омнік. Побігли далі. Зараз в тіні буде новий тос. На PMA кидає. Всі гуртанули разом, щоб забрати. А, і ще й з Рідісом просто навздогін закинулись втрьох.
Ну, на цих етапах бійка просто скажена у Dandelion. Це навіть не бійка, це от можливість чейзати, можливість а тут кого завгодно ловити, чим завгодно. Розумієш, тут купа факторів просто сприяла цьому. Ось цих невдалих два телепорти на верхню лінію, от вони поклали початок всьому тому, що ми зараз з тобою спостерігаємо. Тому що не було потім відповіді на смерть Кентавра знизу, всі ці просування вони стали значно повільнішими. І от дивишся на це, от як одна доміношка просто впала, і вся гра починає сипатись. Можливо, варто зупинитись, з'ясувати дійсно, от наскільки гарно чи погано справи йдуть у Луни, і пограти лише на неї. Зібратися, я не знаю, там повністю на виживання, щоб не гинути від Дума і від Верки максимально швидко. І просто пограти на Луну, обмазувати її всім чим завгодно, і намагатись зробити так, щоб вона перемогла. Зібрати три лінки сфери якихось потім в перспективі. Але я так це кажу, зрозумієте правильно, до того, як там зберуться 2-3 лінкінсфери, ще має хвилин 20-25 гри пройти. Тут мої зайдики каже, вітанечко. Тут би чобіток загрей. Так, ти про лінкінсферу тут а просто. А я про лінкінсферу. Да, да. Не з Браун Бут з цим бігати. Ніку вривається в натовп, зміг розтовкти Кідаро. І зараз Дізайра спіймав, і Дізайра теж можна розбити, вдається це йому, але він зараз один в повному оточенні, там і Тіні ще неподалеку. Тіні паралельно, ми бачимо, забирає сапортів, забирає зараз Дарквіло. Ну, Ніку пішов, в цілому ок, 4 тисячі так і зберігаються. З'являється Блейдмейл, до речі, дуже гарне придбання у Primal Beast'а, можна забігати, тим паче, що ВРК зараз з блискавками, тобто сильно може собі обличчя побити, бо там неконтрольована шкода здебільшого вилітає. Так, так, два Блейдмейла вони вирішили, бо в Кентавра я вже бачив. Так, так, ну це сильно, це сильно. Ви бачите, як ВРК забігає на нозі, ви такі, ну і вітання, шановна пані. У Рідіса тут нерівна боротьба просто. Будь ласка, заберіть його хтось звідси. І зараз він зільє ХП і не доб'є. Так, його. І не доб'є. І це все марно було. Шок. Реально шок. 14-та хвилина, з'являються руни досвіду. Кентавр контролює праворуч. Луна продовжує кач на трикутнику. Луни все дуже погано насправді. Це фарм геть поза таймінгами будь-якими. У неї немає нічого. Ну, от те, що в неї є, це немає нічого. Насправді. Ну, з такими таймінгами дуже важко камбекати. Мом навіть натискати іноді, мені здається, впадло проти того прокасту, проти того, що є, і фізичної, і магічної шкоди, яка є ліворуч на цьому етапі. Так, ну а ВРК, ви бачите, що теж трикутник застаканий фармить, але головна загроза для Наві все-таки не є. Віндрейнджер — це оця парочка, яку я бачу, це Тіні плюс Тускар. Взялися за ручки, разом мекнули, і пішли Дракенбаді, чисто прокастом, вкотилися шарди, Вальрус Панч, Тос. Це вже загинув герой, поки я все це перелічую. Будь-який, реально. В цілому так і є, так і є. Тому, якщо вдасться якимось чином уникнути цього фокусу по важливих героях, ну, я кажу в першу чергу про Луну, то може вона там на щось і буде здатна. Але Луні ще треба багато слотів. Луні ще манта, от, яку вона там збирає зараз, в тому числі і на фарм. Потім там БКБ обов'язково мати, потім так, якісь там сатаніки. Ну, ви знаєте всі ці артефакти, які на Лунах з'являються. Я про те, що однеї зараз 6500 нетворса. Кожен з артефактів, який я називав, типу манта, БКБ, сатанік. Продати всю Луну, купити щось одне. Купити щось одне, да. Тому просто продовжуємо дивитись і, ну, ви розумієте, що те, про що я розповідаю, а якщо не розумієте, то зараз розумієте. Це в перспективі на наступних там хвилин 20-25. Ну, дай Бог, щоб не в перспективі на наступну мапу. Так, так. А для того, щоб такого не сталося, потрібно зараз не в'язуватись ось в ці необов'язкові бійки. Треба зрозуміти, за що ви б'єтеся, коли ви б'єтеся, в якій кількості ви б'єтеся. Ну, далі ніж Т2 намагаються не виходити загалом. Під своїми вежами вже і це гарне грати. Рішення. Це спокійна гра, це дуже гарне рішення. Луна, бачиш, вона окремо качається весь цей час, і вона вже там на другій сходинці плюс-мінус 300 гривень її розділяє з Веркою. Тому що Верка поки там десь умовно АФК, або тут натовпі людей перебуває. Да, ми розуміємо, тут зараз будуть вбивати Primal Beast'а, але він все ще живий, вирішив, що добре, я хоча б на себе поки що приціл уведу. Втратили Primal Beast'а, треба знову ж таки відійти і не віддавати важливих речей. Це, в першу чергу, Т2,
Т3 вежі, я про Т2 навіть не кажу. Mm-hmm. Іноді, так, да, можна якось поступатися Т2 вежами. Що ви вирішили на ВР-ку напасти, поки... Ну, думаю, немає. Голема немає. Ну, всі в цілому, там, 4 герої були зміщені на нижню частину мапи. Через трикутник Луну шукали. І Луна телепорт дала, але вони ВР-ку так і не змогли забрати. Ну, навіть тут фішка не в тому, я думаю, що Луну забрати, просто ВР-ку забрати, просто щоб Луна звідти втекла. І вже качалися в верхній частині мапи. Ну, і варди є тут для Гадзайджус. Хоча б якась така допомога є, трохи безпеки додати в цьому файтіку. Ну, не файтіку, в цьому качі. Mm-hmm. Не було цих файтіків. З Мудіком? А, з Мудіком? Та ні, ну та мінус Мудік. Анті-Мудік, анті-Хайпік, анті-Вайбік. Анті-Вайбік. Верка, одначе, теж вона сильна-сильна, але має розуміти, що... О, що це за стрибочок такий був цікавий, прям в незвідомі території. І Тусіка змогли швиденько забрати. Тут Наві молодці, і джуніори продовжують далі штовхати. Диви, нападають на Кідаро. Його теж швиденько зараз мають побити сюди. Чому вони так нахабно вийшли? Тому що, як казав вже, немає Дума, немає Голема, вони, типу, сильніші. Дум сюди кастував телепорт, але відмінив. Вирішили вони разом з Тіні сюди взагалі не лізти. От, і навіть пішки туди не рухалися. Ну, Дум в центрфайт не хотів взагалі влітати. Так, а він, мені здається, знаєш, рефлекторно натис телепорт, а потім дивиться на скіли і такий, а що ну, я так буду робити? Ти чуєш хелп в Діскорді там, чи... Типу, хелп-хелп, там вони всі тут, і ти такий, добре. А потім такий, ні-ні-ні, давай, кожен сам за себе. Ой, зараз буде відповідь вже від Dandelions. Знову таки, Думу немає. Варлок ще на своїй базі знаходиться. Ну, Дум зараз, 3 секунди вже до Дума, вони і пішли. Напевно, так, да, напевно, якраз під нього тоді і побігли. Умні Найт стоїть в лісі, якщо його зустрінають, да, він відлетів, ну, ПМА можуть забрати. ПМА, блінк ще витратив, ну все, є інфа по ПМА, я думаю, що він приплив. Так, це не найважливіша ціль, хотілося б сказати, да, залітає в нього ще Гліпнір, і диви, а слухай, навіть телепортується. У нього блейдмейл є, у нього так, зараз буде відповідь. Так, вмикай блейдмейл, вімкнув Ніку, набігає на ВР-ку, ВР-ку треба забирати, ВР-ку забирають. Ніку розтопався перед тим, як на нього дали Дум, тому демедж весь пройшов, який треба було. Втратили свого Кір'я, Луна, ви подивіться, де Планет Ворсу в цей момент знаходиться Луна. Моя ти дівчинка на Вовчику. Уф. Scratch the IDM, кажем. І так, Луна топ-1, всі інші не дуже сильно фідонять. Рахунок 12-8, але різниця, яка місцями сягала там 4-5 тисяч, її вже не існує. Вже там більше однієї, всього лише. Наві забігали своїх опонентів. Такі, давайте на топ, давайте на ботом. Так, давайте так. По вони... центру. Давайте, що у вас подумав? Просто за таких обставин, якщо ти розумієш, що відбувається, і от в тебе є конкретний план дій, а суперник просто намагається якось реагувати, то ну, в тебе є перевага, тому що ти в цілому можеш оцінити, як буде діяти там твій опонент. І Омнік, бачиш, в захисті дуже гарно виступає зараз на нижню руну, вийшов Primal Beast. Може розуміти, але деякі, знаєш, деякі моменти, от, які я бачив, там мені здається, от просто ти з молитвою телепорт кастуєш, такий, хоч би їх там не було, хоч би вони не стояли під тір 2. Будь ласка. І от там Луна як переміщувалася, бо віжену немає ніякого. І такі, будь ласка, нехай вони всі виходять в трикутник, звідки я вже вкастував телепорт. І там бах, і ти бачиш, Dandelion такий, де тут Луна? А реально нічого немає. Тільки шерсть вовча лишилася. Mm-hmm. Наві перехоплюють перевагу економічно. Ще дійсно і не розвивають, але, от як ти вірно зазначив, камбек відбувся вже на 6 тисяч нетворсу було відіграно. І Луна отримала бажаний темп. Так. І от всі ті артефакти, які згадувались раніше, вони зараз будуть з'являтись з нормальними таймінгами. Тобто опонент не буде тебе випереджати, він не буде задавати більше шкоди, ніж мав би завдавати на певних проміжках часу. От там вже БКБ на черзі, Мідрілхаммер є, я не побачив, скільки там ще в них грошей було. Проте, час гарних артефактів наближається. Коли з'являться БКБшки на Бісті, не знаю, на Кентаврі, напевно, не з'явиться, але там є ще Репел, не забуваємо, до речі, до БКБ ще Омнік можна якось долучити.
ну, можна пограти проти драфта ліворуч, бо ВРК – це не джерело нескінченної шкоди. От що слід розуміти, це те, що ВРК – герой безумовно дуже гарний, і в неї ось цей перший імпульс, який вона може задати, забігши в ультимативні, в БКБ, з Дейдалусами, Сатаніками, це все дуже класно. Але коли подібні речі закінчуються, якщо порівняти Луну, яка просто автоатакою зрізає половину бійки, і ВРК – це трошки різні персонажі. На, тут знайшли Міреску розібрали, мінус Дейс. Настільки сильно захейтили Міреску, що вирішили голема витратити. А це дивно, я не розумію чому. Ну добре, тут Рошан. Та ні, ну Рошан то і так падав би. Подивися на цей демедж, там тіні з подвійною шкодою. Чи вони реально подумали, що їм не вистачає голема, щоб танкувати Рошу? Ніби ні. Ну добре, витратили, це вже не вперше. Кидаробом дійсно бачимо, що Іван ніколи не жаліє цей спел. Якщо можна видати, то видається. Не добили ще Рошана, але вже почалися телепорти на центральну лінію. Відігнати суперника. Ну і Рошана добиває якраз таки голем разом із ВР-кою. І Рейнджер забирає собі їду. Луна придбали БКБ. І далі Луна хоче придбати Hurricane Pike. Якби це бачив зараз Роман Паскевич, у нього все відвалилося. Він, мені здається, головний хейтер Hurricane Pike на Луні. А він ММР свій в дужках пише, коли так, ну, та, розповідає. І він рейд на Луні. Дізнатися. Я насправді не маю думок. Дуже багато матчів в цьому патчі було зіграно мною на Луні. Але ситуативність цього артефакту, її не можна відміняти. Якщо дійсно тобі треба позиція, і мати так змогу звалити якомога далі, від ВР-ки треба звалювати, і від тіні можна проклікати, швиденько проклікати і просто відскочити, коли так, буде. Так, і з Думом така ж сама ситуація. Тобі Дусік, не хочеться шарди, бути, ну, з ним поруч. Мільйон всього, що, так, що так, хочеться так, все-таки. Ну, одні шарди, от, що ти перерахував, це от як в ситуації проти Клокворка умовного. Тільки Клокворк тебе взагалі оточує з усіх боків, да? А тут, коротше, треба міняти позицію. Я думаю, тут це непоганий вибір. Ну, так, враховуючи, так, що в цілому всіх артефактів вистачає. Тобто, зараз, наприклад, от цей там Hurricane Pike, він не те, що великим навантаженням є для Луни в плані грошей. Це в цілому гарний артефакт на ній, плюс тут є якесь цільове використання. Ну, він делеє сильно канаду твою, це важливо, але от вона максимальної сили набуває під 20-й рівень. Якщо під 20-й рівень вона встигне, та встигне 100%. Да, зібрати і Hurricane Pike, і вже потім канда, щоб була вже готова, тоді це кайф дійсно. Коли два біма будуть випадати. Ні, два біма на 25-му, здається. Коротше, під 20-й рівень будуть там пічки випадати. Дві пічки випадають, да, на 20-му. А на 25-му у неї подвійний бім. Тобто бім ще на сусідню ціль, а це просто рвань. Скільки демеджу вилітає. Тому так, до 20-го дійсно бажано було б два ці слоти зібрати. Ну там поки 16-й рівень, мені здається, що може вона встигнути. А навіть якщо просто канда з'явиться, вже буде ок. Попауза. Confused Roar. Мені подобаються так ці описи. Це от стосується Фенікса. Іо, Фенікс, да, і от... І Марсі, здається, теж там щось. Якийсь такий свист, такий свист, такий свист. Ну так, так, ті персонажі, які не розмовляють, вони от... Confused Roar. Да, розчарований там свист. У Фенікса там вони Спок називаються. Дейс тут що, встигає? Ще й голем розвів! Іване, Іване, Кідаро, Кідаро. І як же тебе тільки що обіграли? Нереально. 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 Я цього Івана 17-річним пам'ятаю ще. Ще отак на ручках в тебе сидів. Так і сидів. На моєму піратському каналі. Піратсько створеному проєкті. Іван, ти був капітаном команди, яка була створена. Я не пригадую навіть, як ми її назвали. Ця команда грала якісь клози. А він там 17-річний, наймолодший з усіх учасників, але вже з амбіціями, з великим ММРом тоді був. І ото він там 25-30-річних хлопців вчив грати в доту. Ну і от врешті-решт все-таки знайшов себе. Потроху так, не сказати, що суперзіркова кар'єра в Кідаро, але, ну, вкрай непоганий сапорт, який без колективів не сидить останнім часом, що дуже важливо. То і практика є, і
І зепочка, сподіваюся, є в нього. Коротше, як сапорт український, ну, такий, достатньо плотний. Нанде стоїть в позиції, команда поза ним, боже, як насибав на трьох героїв, і треба втікати всім. Просто розвалитися. Зараз ВРК ультимативно свою протисла, і ультимативно не закінчилася, відійшли. Я хотів би, щоб, знаєш, зараз передивитись перших 3 секунди нападу, коли ВРК влітає з ультою і цими там блискавками, а там два блейдмейли вмикаються. І люди ВРК боїться, що вона зараз помре. Ті бояться, що в них зараз влетить в Doom там ще хтось, і вони помруть. І всі розбігаються в різні боки, хоча для ВРК, звісно, загроза життю була значно більша. Ну тут зараз під цей Avalanche по трьох, чого не вистачило? Якраз таки голем туди можна було видати на голем, повісити банди, і тоді ВРК бігає. Можна ту егіду навіть було розміняти. Ти б майже вбила би всіх, окей, ти б здохла теж. Але шкода супернику була б серйозна. Була б шкода, ти згіди далі встаєш, там вже ті ніби добив тих, так і є, так і є. Кого не добили ВРК-а. Тому так, тут можна вважати, що Dark Willow саме постійно оце тригерить Кідаро, щоб голома на неї скидали. І знову-знову ми бачимо, що там Дандельйони більші фаворити. Цікаво, що Dota Plus стосовно цього взагалі думає. Тому що, так, ваги, ось вони хитаються. Хитаються з одного боку, в інший. Луна ще не в своїй прайм-формі, так, і ще треба трошки покачатись, треба трошки артефактів дозбирати. Подивимось, чи дістанеться вона своєї ось вищої форми еволюції. І вам нагадуємо, що не пропускайте жодної секунди цієї прекрасної мапи і підтримуйте свою улюблену команду разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Луна, Хьюрі. Кенпайк вже майже готовий, там трошечки лишилося на рецепт. І 28 хвилина. Віздом руну забирає Наві ворожу. Тіні прийшов, а нічого немає, і кріпів немає. І він все. Такий, знаєш, злісно так що. Просто палець в ліс. Так. Тримайте! Кулаком в стінку, так. І більше не повертайтесь. Це Хьюрі Кенпайк готовий для Луни. 18 тисяч у Gadget Juice. Загалом Нетворс вже суттєво більше, ніж Віндренджер і всіх інших. Тіні свій темп не реалізував. Тіні потроху, ми бачимо, з передової зникає, саме економічної. Так і є. І, ну, у Луни головні артефакти в цілому присутні. От наступний головний артефакт Канда, але до нього ще качатись. Тому не слід розраховувати. Тобто, якщо Наві збираються битись, вони будуть битись зараз. Вони не будуть чекати, ой, нам секунду-секунду, нам трошки там Канду добити. Таке навряд чи станеться, бо БКБшка присутня. Я там бачив, БКБ нещодавно собі Дум приніс, здається, так, ось воно. І по ключових артефактах праворуч ще було б цікаво дізнатися, як справи виглядають. А от тобі ще ключовий артефакт. Шивасгард і Соларкрест. Дякую, Дота. Дякую, ход Доти. Взагалі, юзер експіріенс дуже якісний. Це ти просто ідеально відчуваєш таймінги, коли вони мають з'явитися. Саме так і є. Саме так. Досвід, розумієш. Такий десь 29 хвилина, 23-24 секунди. Отак якось. Плюс-мінус. Тобто, от якраз варто згадати. Да, варто якраз згадати, тому що там зараз ще смок будуть натискати. Поки договорю, вони якраз мають вже з'явитися. Ось і вони. Ну, от фейзи, до речі, про них ми теж не згадували, але мали на увазі. Фейзи у Дума з'являються на 30-й хвилині. Таймінгові фейзи. Якраз критично важливий артефакт. О, ще і Crimson Guard з'являється. Ну все, Наві запаковані. Вони готові битись. Цікаво, чи прагнуть вони битись. Бо насправді поки що нема битись за що. 30 секунд до таймера Нарушана. І я думаю, якраз під нього спробують організувати щось. Я б ще, можливо, побився б за тір один вежу в мідлейні на 31-й хвилині. От. Та вона там сама по собі вже впаде скоро. Ну от поки не падає взагалі. Так і що? Ну стоїть собі, стоїть та вежа. От в тому і справа, що стоїть. Вона ж їсти не просить. Стоїть і стоїть, а вийти в ворожий ліс ви не можете нормально. О, диви, так можна вийти в свій ліс і зловити там суперника. Але зараз небезпечно, тому що не контролюється пагорб вардами. Підійшов Рідіс, поставив варди. Всі все знають. Тепер всі все знають, тому що і одні, і інші побачили. От тобі вежа. Ти задоволений тепер? Тепер так. Ну, добре. Тепер так. Вони такі одразу, от трикутник безпечний, там щось перехопимо, там віжен свій розставимо. Диви, Рошан за хвилину. Рошан буде сил сяйва.
І непоганий мув загалом Дандельоно зробили. Вони забрали ворожого мучителя і одразу прямують на свого, бо вважають, що Наві можуть там або зеркально діяти, і Луна буде помирати, вона нічого не зробить! Нуль клавіш від Луни! Абсолютний нуль! І гинуть Наві Джуніор, здається. Ну так, їх просто зненацька застали. Нас збивається телепорт. Що можу сказати? Не очікували. Наві просто не очікували абсолютно. Нічого немає такого, що може рятувати, типу Тусіка, так? Чи по цей Омнік, але да. Ну, він має бути в позиції. Так, так. Просто за секунду дійсно стирають. Демеджу дуже багато залетіло. Подивіться, ВРка скільки не стріляла, але я тіні виділяв разом із Тускаром. От вони перший демедж вносять. Навіть Тінік. Конкретно Тінік, Верка просто за файт це вносить. А те, що малюється на Тіні, за секунду. Да, це реально за секунду, поки підлетів, приземлився, це вже весь демедж від Тіні. Якби в одну ціль фокуснути, отак це. Ну, саме так, саме так. Суперсильно. І от у Тіні сам зараз цю канду збирає. І відповідно, ну, за відсутності підготовки, зараз Наві втрачають ініціативу сильно в цьому матчі. Бачимо, що Прошана забирають в даний момент Деліонс. І буде знову в них додатковий ресурс у вигляді додаткового життя. Ще й банерочок зараз якийсь заберуть у Рошана. Щось там банани якісь з нього сипляться. Так. Прикро, що Луна-то збиралася у нас в напівсейвові артефакти. І нічого її не засейвало. ПКБ не врятувало, Hurricane Pike не врятував, Мантаста. Ну, у неї жодного слота конкретно на демедж. От вона все, ютіліті, ну, воно таке, на те, щоб виживати. Щось там трошки шкоди додає, да, дійсно, але поки що це більше, да, ти правий, більше ютіліті. Тобто якоїсь міцність вона присутня, але вона все одно її недостатньо. Має збирати ще один слот на сейф, ти не можеш. Та ні, не треба, ти вже максимально попіклувався. Ну, єдине, я ж кажу, що може. А цього недостатньо все ще. Звісно, тому що в тебе має бути Омнік постійно в позиції. Це складно зробити. От одразу варто зазначити, не треба. В повітрі будеш її ловити. Так, не треба кидатись там лайняшками в Омніка. У нього просто складна гра, тому що, ну, герої зникають за секунду. Тобі треба якось передбачити наперед, що зараз буде хтось там помирати. Ну так. Я думаю, Омнік зараз такий, чому я не Тускар, чому я не Shadow Demon? Я просто б кліка там, Vengeful Spirit, Shadow Demon, щось таке, щоб був час на те, щоб Луна... Тому їх і беруть бавіші на ФП, оцих Shadow Demon'ів і Тускарів. В цьому і прикол. Омнік не занадто поганий герой, і він деталі буде там трошки ліпше розкриватись. Просто що зараз важкенько, і зараз Наві знову сушать гру, хотів сказати, да, але бачу, що вони в смоках бігають, і, можливо, сподіваються, що суперник не очікує на цей вихід. Зараз вони і весла, мені здається, посушать вже. Ще один такий файт. Ну, от зараз ВР-ку відокремлять від команди. ВР-ку забирають. Перша дуже смерть. Дуже швидка перша смерть. І ультануто одразу Ніку має. Чому ти БКБ не натис? Ти не чекав, що тіні в тебе вірвуться? Не чекав. На Тусіка нападають. Тусіка мають забрати, забрали Тускара, у тіні закінчується БКБ, Луна фул хепешно стоїть, Луна треба починати бити, як же вона розвалюється під бандами від Варлока, просто розвалилася. Ну, врешті-решт 3 в 1 поки файт. Ну так, все було заздалегідь використано просто гравцями Наві, потім приходить Варлок такий, о, у вас немає дисполів, мої вітання. Збивається телепорт, збивається кентавр. Непоганий файт, насправді. Насправді так. От зараз бачиш, минулого разу Наві зненацька застали, зараз вже Наві відповідають таким самим чином. Плюс там 4 тисячі грошей, якщо що, щойно організувалось для молодших народжених перемагати. Щоправда, так не будеш відбуватись постійно. Ви ж не будете постійно влітати там в спину комусь, да, або несподівано там когось знаходити. Ви маєте бути готові саме до найгіршого сценарію, коли суперник готовий і суперник в позиції. І от поки що я не дуже бачу, як Наві перемагають саме в такому бою. Можливо, да, тому вони так хитрістю і намагаються діяти. Це непогано, звісно. Це теж шлях до перемоги, просто що він не найнадійніший. Недостатньо трохи бресерів, я бачу. Тускара, може, тому і помер. Я дивлюся часто смайлі, стріми. І от смайлі на Тусіку дуже багато грає. У нього, здається, стрім так і називається. Бресери, Solar Crest плюс перемога.
Він збирає три брасери собі на тусіку, там, чи чотири, якщо є така змога. Solar Crest і все. І просто бігає там четверта позиція чи п'ята позиція, залежно від того, де грає. І бафає свого тімейта, а далі... Так а в чому він не правий, як то кажуть? Та, правий в усьому. Зараз Верка вже така шалена стає, коли в неї і Дейдалус, і БКБ, і в неї ще цей Немесіс Кьорс, чи Кьорс оф Немесіс, коротше, щось таке. Коротше, боляче вона робить, і їй якраз в БКБ важко щось зробити у відповідь. От в чому прикол. Я оце кричав-кричав, і мені дійсно було дивно, чому Ніку тоді БКБ не натис, чому дав змогу Тіні увірватися, виграти час, щоб Верка втікла. Ви ж саме через це полізли на тір 2 потім, і там отримали по голові, втратили Луну, тому що прийшло, ну, змушені були наздоганяти Віндренджер. Він думав, що вона от просто геть соло тут, ця Верка. Біля тір 2 ворожої, коли Егіду збили, ну, не можу в це повірити, ну, хотів зекономити, врешті-решт бачимо, що не ідеальний файт для себе провели, та все одно непогано, можна ще грати. Ми виходимо в лейт, де Луна, безумовно, суперефективний персонаж в лейт-геймі. Згодом вона нарешті знайде позицію зі своєю кандою, може бім навіть один дасть. Так, просто бімчиками підспамлювати, розігрівати суперників. О, Лінкінсфера, вітаю. Ще один артефакт. Так. Ай, в тебе команда... Збирай рефрешер. Останній рефрешер просто бери замість ПТшки. В тебе команда просто, ну, жебраків, вони не можуть дозволити собі Лінкінсферу. Хоча я впевнений, в планах має бути присутня. Принаймні ще одна. От не бачу я тут гри з однією лінкою, з двома прям подобається. Ой, тут Дезайр таку штуку збирає смачну, що може просто ламати всю гру. І ніякий Омнік не зможе долетіти до героя якогось. Хто ж це грав? Хто ж це грав? Там, де теж був Омнік проти цього... Тускара? Проти Тускара. Де Тусік Керрі просто викинув... ДК, здається, Керрі ДК якогось там, він викинув до себе під Т4. Ага. А Омнік стоїть такий, а що робити? Я вже біжу. Потрібна допомога? Я вже біжу. Але навіть трошки вільніше зараз починають просуватись. Ми бачимо, що вони не замкнені. І забігають вони у цю небезпечну зону. Але Нанди вже використав БКБ. Це прям погані новини для Верки і для її команди. Можливо, їм треба тікати. Зупинися, Ніку, зупинися, не біжи туди. Він, да, нормально траєкторію змінив. І ти просто стоїш в цей момент, як? За годинниковою стрілкою чи проти? За чи проти куди, щоб просто ближче до своєї команди лишитися і... На хейграунд, там, на кліф не забігти. Так, там вже починаєш азімут вираховувати, там ще щось. На ілюзії Луни тут непогано працюють. І ось цей пагорб займають гравці. Наві встановлюють свій вард, там ще в них вард стоїть, ми бачимо, біля мучителя. Що також їм нормальної інформації дає. І вони собі стоять тихесенько, розбивають будівлі. Брасери — це абсолютний тренд сучасного патчу. От ви, якщо побачите якогось саппорту, у якого є вільний слот, то там... Просто немає грошей. Так, просто немає грошей на наступну, на ще один брасер. Чи він летить вже в кур'єрі, чи там ще щось, чи дайте часу трохи. От все, всі порожні слоти мають заповнюватися цими помаранчевими штучками. Ну так чим та довше... відвали, тут майже аганім готовий, Нанде, звали. Чим довше ти живеш, тим більше ти здібності використовуєш, тим більше, відповідно, від тебе користі. Ну так, по 10 сили, ну це ж дуже багато хітпоінтів, всього-всього-всього. Ну тим паче Тусік в нього і так вбудований, стат дуже гарний. Так. Це от нещодавно на Reddit був, да, скріншот, де він там щось... 7-го там чи 8-го рівня, там два брусочки, 2000 хп. Всі такі, а, окей. Так і є. Тим паче після 25-ї, ну, дуже багато. Тобто, ну, три брасера, там 750 хп. За 1500 ти собі 750 хітпоінтів отримуєш. І ще стати, додаткові хп-реген там і так далі. Так. Ось він, Сатанік. А от Верка вже досягає своєї найвищої форми еволюції, як ми бачимо. Але вона відстає від Луни. Але у Луни просто плюс лінка. От, все те, що потрібно, плюс лінка. От, в плані нетворців. І лінка, вона або спрацює проти Дума,
або не спрацює. Все дуже-дуже просто. Ти кажеш, вона достає свої найвищої форми еволюції, але вона досі не схожа на Draw Ranger. Ніяк. Тобто я не знаю. Вона Wind Ranger. Ну от, мені здається, найкраща форма еволюції. Ну це як ці, це як Іві. В неї є всі там форми. Всі, всі можливі. І, в... і електрична, да, і Жолтіон, і Вапаріон, і оце все. Як же багато часу ти на це витратив? Роман! У мене двоє дітей. Ну, ну на що ж ти все-таки зекономив час? Все-таки не тільки покемонами. Оу, виштовхнули зараз Ніко, і буде жити, Ніку, нормально живе, кентавр, гарно застрибує PMA. І там всіх роштовхує, Ніку, стільки в себе сокав, можна, можна пограти. А де Луна? Взагалі Луна намагалась побити Рожана. Рожан на одному хп, ви вже визначиться, що ви робите, чи добиваєте Рожана, чи добиваєте героїв. Потрібно приймати це рішення якомога швидше. Кідаро підійшов до Гадзеджус, але не має довго жити Варлок, та Варлок вже розвалився на шматочки. Що, відданий Рошан на халяву? Це відданий Рошан на халяву. Не байбекається кентавр, не летить сюди. А може ні, а може ні, а може побити ще, а може Луна там кілька тичок, ні, Гадзеджус тут на самоті. Ультракіл від Нанде, Рампейдж від Нанде. Там... І Рошан на одному хп. Там той, кого вижбурнули спочатку, він стільки демеджу своїм блейдмейлом наніс. Так, так. Вони такі були биті нещасні, але потім почалися ці бафи кляті. О, дивіться, Ніку, так, здається, його вижбурнули. Так. Ну він там просто 4000 демеджу за секунду наніс. Мені здається, Гадзеджус трошки розгубився. Я думаю, йому вистачало часу і Рошана добити. Буквально там, не знаю, 5-6 тичок зробити. Просто забрати Егіду. І байдуже як, я не знаю, там можна було прийняти два рішення. Або б'ємось до кінця, або просто ліваємо з драки, БКБ-телепорт якийсь чи щось таке. Так, так, так. Врятувати Егіду і підготуватись до наступного бою. А так вони втрачають абсолютно все. Абсолютно все. Ну, вижбурнули Ніку, ви бачите, що його швидко не забирають. Ну, нехай він собі там місяці із ними. Так, так, так. Він просто зальє купу шкоди. Він витягне на себе якісь... артефакти, просто якісь скіли. І його втратили, і все втратили. Ну, в цілому це от провальний файт був абсолютно від. Навіть Джуніор. Ну так, вони, я думаю... буде неможливо, мені здається. Я думаю, вони просто в моменті трошки розгубились. Так буває. Так буває, це треба проходити і потім заздалегідь робити подібні рішення. Хоча заздалегідь важко, да, уявити, що ви там, б'єтеся чи не б'єтеся, забігає зараз Ніку. Ну, от подивіться демедж, який ВРК наносить сама собі. От вона за секунду втратила третину свого ХП. Кентавр стрибає далі на Тіні. Тіні не відчув цього стрибку взагалі. І Ніку знову викидають. На ньому висить Дум. Пайп клацнули на Ніку. Він досі живий. Луна з хайграунду намагається роздамажити. Ніко не може поки вбити. Вона в соло. А де всі? А, немає нікого. У неї вампірика немає. Лол. Ну так, вона лінку вона просто ж... собі купувала. Вона лінку купила, то вона це має бути довго битися вона так не може. На, я розумію, що зараз буде купа байбеків, але насправді, навіть якщо зараз навіть тут вб'ють абсолютно всіх, мені здається, нічого по грі не зміниться. Але і вбити тут абсолютно всіх, це неможливе завдання. Як я думав, вона маску цю морбітку переклала, тому що в неї якийсь там паладін сорт є, але ні, ні, бачимо, у неї огротюленова маячня. Гадзеджусу дуже важко. Тусіка забрали. Дізайр одразу байбекається, тому що розуміє, що зараз все має закінчитися. Луна гине після байбеку. GG. А просто програли файт на Рошані, і це варто було всієї мапи для навіть Джуніор. Прикро. І знаєш, от настільки стрімко відчувався цей занепад моралі в команді, коли на Рошаді ця маячня відбулася. Потім зараз вони чомусь в необов'язковій ситуації. Не хочуть забирати фраг. Ну треба буде забирати. Ну треба. Він просто дуже багато часу витрачає вашого. Доки бігаєш, там кріпи гинуть на лінії, просто ти заради цих 200 гривень можеш більше кріпів втратити. Прилітає візач на мід, буде абуз ботла. Знизу ілюзія з'являється. Цікаво, чому трійка літає і абузить бот, але не снайпер. У снайпера більш важливі справи. А в нього, до речі, телепорту не було, коли він знизу був. Може, він до цього летів кудись тепер. Так, дійсно, да, бачу, що він пішки біжить на лінію. Все правильно. Прийшли красти стаки? Майте Бога в серці. Кідаро, кастуй ультимативну, коли побачиш Дейза десь де.
деінде. Оп. Прям в обійми до Ніку прилітає Мойзей. Примелбіс нічого не боїться, бо у нього є ще руна ілюзій, в разі чого можна буде себе підсейвити від того самого Сайленсу. Ну так, і Сенкінг наче вирівнявся. От нижня лінія, яку здавалось прям мають розносити Візидж і цей, і Снайпер, врешті-решт зверніть увагу, і ти зверни увагу, що у Морфа більше грошей, ніж у того самого Візиджа. Але це от якраз за рахунок невдалих бойових. Так, вони ж їх вбили двох. Так і є, так тут і є. От лише... тут різниця і з'явилась. Лише один раз Рідіс загинув, але герої Дандаріон теж, як ми бачимо, віддалися Морфові. Так, причому, да, саме Морфу, що і стало ключовим. Бо якраз от плюс-мінус там 500 гривень – це от гроші за вбивство двох героїв. Ну, логіки я геть не бачу з того, що зробив ПМА. От я бачу так само, як і завжди тобі радять. От просто на п'ятому рівні у нього було 1-3-1. Тут буде боляче. Дуже смачно, дійсно. Яке ж ні! Все-таки... І плювочок, ні! Все ж таки в мінус! Все ж таки в мінус! Як гарно даблкіл цей виглядав. Як багато нафиркав Брістлбек перед смертю. Так. От просто файт рікап, якщо нам покажуть, там буде зрозуміло, скільки Бріст вніс шкоди в цьому файті, в якому його просто били. Він просто 2000 демеджу встиг дати. Да, для Ворлока це шалені взагалі показники за досвідом, за усіма речима. Він, здається, якраз саме через книжечку качався. А я, до речі, не помітив, що він там робив, чи використовував він ту книжечку, чи ні. Я не бачив, так? На. Та може зарано ще. Ну, зазвичай зарано, я теж так вважаю, але іноді ці ворлоки бажають якомога швидше. А, ну так, да, в нього шостий рівень. В нього ульт, так, є. Так. Виходить, що можливо так. Тому він і тиснув. Все нормально. З'ясував я щось, ну, вже загубився по часу. Дійсно. Дев'ята хвилина, думаю, звідки в нього шостий. Ти ж ворлок. Когось там знову гамселять. Це був пак. Лайт живий. Але живий. І Дрімкоїл навіть відповідь ставить, ще є його підходить, будуть далі візажати, сідати, одна, друга пташка, ще один плювок, буквально за секунду, навіть його не треба було робити. І що по рунах? Ну, рун поки немає нам. 9 хвилина, не 10. Ще й Ріді тут могли побити, та й йому насправді багато речей загрожує, треба тікати звідси. Візач може так просто не відпустити, ще асасінейт туди залітає. Ну такі агресивні дандельйони. Чи ні? Так. Прилітає назад Primal Beast. Ну він може багато шкоди танчити. Буде збирати БМ, як ви бачили. І через Witchblade буде грати пак. Окей. Плюс арканчики. І тут стаки. Нормально, пішли. Качати будемо стаки чи ні? Блейдмел знову ж таки дуже гарний тут, тому що знову ж вистачає неконтрольованої шкоди. Є пак, який ВОЄ б'є, є снайпер, який там шрапнельку розкидає, може трошки постраждати. Брістлбек. Чом би і ні. Пиркає навколо себе. Не так багато, і Брістлбек сам по собі достатньо міцний і жирний. І відповідно не буде прям помирати від цього. Але все одно. Воду можна буде заподіяти. Вже дуже близько до Агнімана, де перебуває ця пачка і... А він не шмарклемет, правильно? Ні. Це ж десь на цьому ж, на ІНТІ, здається, да, був? До ІНТА точно було, а на ІНТІ я не пригадую, чи хтось брав, чи не брав. А, ні, на ІНТІ, здається, Брістл був одним з тих, кого не брали. Але десь нещодавно я бачив шмарклемета. Та буває таке, що місклікує цього шмарклемета, мені здається, я не вірю, що можна це серцем пікнути. Ну, душею ж можна взяти. Ти просто дивишся на назву шмарклемет. І такий. Це воно. А, штовхають вежу в міді. Гравці Dandelions. Наві не відповідають. Взагалі, зараз сили пітьми дуже багато місця займають для фарму, саме в міді. Трійка так само качається. Але, якщо ви подивитесь на капітал, у Морфа все чудово, у Primal Beast все гаразд, і у Синкінга також справи йдуть непогано.
Нанди єдиний аномально багатий герой. Він на 1000 випереджає умовного Primal Beast, там ще 600 на 5600 відповідно. Якщо разочок цього Бріслбека зупинити, то я думаю, проблем може не виникнути з ним надалі. Got the juice. Цікаво, як він попередню гру пережив. В моральному плані. Так. Та я думаю, що він розумів, що йому треба в соло. І, знаєш, з одного боку, це якби відповідальність велика, а з іншого боку, її майже й немає. А з іншого боку, тімараків GG ну, типу, так, її немає. Він каже, що ви хочете, щоб я в соло їх перебив? Подивіться на мій білд. Ну так. А тут я не міг. Якщо ви не збираєте лінку, я її збираю. Якщо ви не збираєте форстафи, я збираю Hurricane Pike. На морфа, напад морфа. Всім селом луплять. Морф намагається телепорт вкастувати. Телепорт не дають вкастувати. Піма влетів сюди вбити. Нанде! Не встигають! Ні, ну це ж неможливо. Це неможливо. Ай, так боляче, так боляче. А він без маски ж навіть. Так, йому просто вистачило хітпоінтів під лікуванням. Так, він, ну, я бачив шмотки Нанди, у нього не було вампіріку. Ось, ви бачите, не було ніякого вампіріку, тільки на зараз прямується Вуду Маск. Ой-ой-ой-ой-ой, Роман! Як можна було так розбитись об цього Брістлбека? ПМА влітав, ніби зараз все, ніби всі зараз загинуть. Ну вони максимум демеджу і внесли. Той максимум, а але треба... А центр був? Був. А чому ні, він не було. Зелений? Лол. Що це за максимум демеджу тоді? Ага, я в тебе запитую. Саме це. На що він влітав тоді? Не знаю. Може це просто якийсь баг доти? Бо мені здавалося, що... Ні, не баг. Це подвійний баг. І на скілі не намальовано, що він в кулдауні. Ага. І ромбік зелений. І через цей баг вижив Брістлбек. Так. Потрійний баг. А ще баганув на першому рівні, взяв пісок проти Бріста. Ну, багато багів в цій грі, знаєш. Вона ж, ну, бета все ж таки місцями. Навіть Джуніор. 4000 програють вже. 15 хвилина щойно розпочинається, а вже отак прям неприємно прогнозувати наступних кілька хвилин. Тому що Брістлбек величезний, і він буде йти далі. Як боротись з Брістлбеком? Ну, потрібні або якісь артефакти особливі, так, там, не знаю, Сільвір якийсь може... Аганім на Ніку просто. Аганім на Ніку теж допоможе, правильно. Бо і інші тут просто, ну, мені здається, краще просто Аганім, який йому нормально зайде. Ну, це так, це або шмотки, або здібності. От ти поєднав обидва цих... Обидва компоненти... Це не я, це Ice Frog. В одній штуці, да, дійсно, це Аганім на Primal Beast, який брейк накладає. Син Кінг придбав Бладстоун. Тобто Блінк Бладстоун. Витривалість є. Але демеджу чи достатньо буде, щоб вбити... Ну, не знаю, я епіцентр не бачив. Напевно, достатньо. Чи достатньо демеджу, щоб вбити Брістлбека все одно? Ну, типу, так, ти будеш... На Брістлбека 100% недостатньо. Ти живий? Я тобі гарантую, що недостатньо. І будеш регенитися, а Бріст до тебе спиною розвертається і кастує... І так само регенерується. Так, і кастує агнімну спину свою. Ви просто як два йолопи стоїте, ви один епіцентрує плюс пісочок, а другий стоїть спиною і фиркає. Все. І нічого не відбувається. Ти регенишся, він регениться. Тільки в нього ефект від накладання квілспреїв з часом стає сильнішим. Ну так. Ну, ти регенишся недовго, бо Брістлбек тебе просто стирає. Ні, думаю. Ну якщо він просто стоїть. Ну, якщо він просто АФК, то так. Але ж я ж кажу, якщо він спину натискає на тебе, от зараз, просто дивіться на це. А ну, подивимось, зараз. Фирк. Давай спинкою, повертайся. Ні, поки без фирків. Без фирків впорались, бачиш? Бачу. Це так приречено звучало. Я не знаю, чому я сміюся, це щось на нервовому. Єдине, що ми провели ситуацію, якби ти риму ще туди накинув. Цей віршик у відповідь на бачу. Так загалом, дійсно. Ну, ситуація скрутніша набагато, ніж минула мапа. Вижити тільки до якихось там, до лейтгейму, і подивитися, чи зможе Морф перебити, а Морф то по факту, я думаю, що переграє Брістлбека. Але
Як пережити? У мене немає жодної думки. Подивіться на візажа, який теж дуже зараз ефективний, просто збереться в аури, і ви з брістолбеком, візажом, паком, снайпером підете ламати базу суперника, тому що тір 2 на топі вже впало. Битися зараз ви можете? Так, набагато ефективніше, ніж суперник. Під аурами візажа брістолбек залюбки піде вперед. Просто його намаже на нього хілку варлок, накине кашу під ноги, і все, брістолбек пішов чисто пушить. І от я думаю, що от просто по темпу зараз Денделіон можуть переїхати. Ну, вони мають так робити. Минула гра в цілому показала, що хлопці більш-менш шарять за швидкість. Ну, і зараз такий патч. Я дивився, і на Reddit були пости, і професійні гравці писали про це, і ми тут це обговорювали, і на стрімах люди це кажуть, що зараз просто в тебе 20 хвилин гра, або ти запушив, або тебе запушили, і сидиш, ото дивишся. Тому так, тому я думаю, Данделіон зараз в курсі, наскільки вони мають бути сильними, і вже планувати облогу бази суперника. У тебе ж просто ще аурний візаж проти поки що... Чисто для себе, життя для себе у Сінкінга. У нього зараз Бладстоун, згодом треба ще Блінк, і потім вже... А життя в кожного одне своє, розумієш? От, розумію, розумію. Він не створений для масфайту. Точніше, створений, але для кілів. Так, а праворуч в тебе Візач, який навіть Владмір клятий збирає, який йому нормально заходить. Все, Владмір, Пайп, полетіли. Брістолбек получив на топ битися, скоріш за все. Друзі, нагадую вам, що можете підтримати улюблені колективи та вболівати разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте лінію доти разом з GGBet. Перемістилися на топ. Ну так, поки бажання щось битися, я дивлюся, навіть не виникає. Ну, їм так, їм треба. Треба ще трошки часу. Що там у Primal Beast? Сльози. Сльози. А, Блінк у Сенкінга. Сенкінг, типу, бойовий. Та чому ти так швидко перемикаєш? Дай подивитись. Я бачив Берсерки і Блейдмейл. Та я... Отак у нього. Я це бачив хвилин 5 тому. Ну, нічого не змінилось. Ну, це саме погано. Ці слоти він не змінив. Це погано. Опа, філософське камінечко. Опа, Твінгейт. Боже, яка поплава в обсервера. Я в шоці. Твінгейт він нам показує. Філософське каміння показує. А миша рухається, не може зупинитися. Може він нещодавно до цієї технології дістався, що можна дивитися. Миші? Ну що дивитись гру можна і, ну, і мишку, ти не ходиш героєм, а можна в цілому просто клацати куди завгодно і, ну, гра грається сама по собі. І він такий, що? Як це можливо? Так, Аганім є, Бладстоун є, Унанде. Витривалість неймовірна буде. А, і в нього Vampire Fangs, тобто ідеальний білд, фактично. Bloodstone, Vampire Fangs, Аганім. От що ти йому зробиш зараз? Так, так, 3000 хп, вампірик просто скажений в файті. І зрученьки може наваляти вам. І Варлюша ще в спині допомагає, тому та, що тут робити незрозуміло. І ось він починає будувати вежу. 20 хвилин рівнесенько пройшло з початку гри, будівлі вже немає, тір 3. Чисто класична схемка. Солар накинули, під ноги дали. А, лікування дали, сповільнення, під ноги закинули, все. Ну. Так, і ніхто не хоче на нього нападати, бо не розуміє. О, тут ці спини на снайпера зараз можуть напасти. Кур'єр побачив, на снайпера напад, снайпер може загинути, десь запльовує його. Снайпер підкопали дуже непогано. Голем видається у відповідь, ПМА кастує хвостиком. Треба дати той ультимейт, гляти, я його забирають. Бо героя вже втратили Данделіон, але Нанде живий. А ХП закінчується в гравців навіть Джуніор. Ну, нормально, Нанде треба добивати. Зараз мають з ним впоратись, хоча трошки шкоди додати. Добре. І Нанде тут залишається майже один. У Варлока немає мани, точніше. І все ж таки ні. Він каже, так, давайте я з вами не доспілкувався. У мене є ще 2 лотуси. І я прям готовий проти вас побитись. Паки не змогли забрати, Морф час весь витратив те, щоб вбити Пака. Бачимо, врешті-решт виживає мідер Денделіонів. Ну, не втратили бараки, це вже непогано. Реально прийняли гарний бій під смоком, зайшли в спину, швидко мінуснули снайпера. Ну і далі в більшості якось трошечки, але розібралися гравці Денделіон. Точніше, гравці навіть Джуніор з Денделіонами.
Мор в скаді планує, і хотілося б, звісно, для команди ще Шиву побачити. Це завдання, скоріш за все, вже для Сенткінга буде. А тут пайп готовий. На, і різниця прям малесенька-малесенька. Залишається. Опа, тут блейдмейл. І БКБ, і побіг собі додому. Асасінейт ще. Нанде каже, хлопці, зачекайте, мені треба у вас дещо запитати. Добре, що немає ніяких там яулів. На, буде аганім колись. Але ще прям треба часу дати прямо бісту. Прям треба багато-багато часу. Добре, хоч казарми не втратили на верхній лінії. Так, лише вежі обмежились. І у Морфа гарна гра. Тому я думаю, що повернення до цієї гри більш ніж можливе. Не зважаючи на те, що якось з більш домінуючої позиції виступають Дандельйони. Але я думаю, що у молодших народжених перемагати все норм. Ну, до 20-ї не знесли. Вже ну, вежу план мінімум. Знесли. Ну так, план мінімум вже виконаний наві. Далі жити. Ну, з'явиться Агнім у Primal Beast'а. Набагато легше. В цілому всі шмотки, які Наві зараз будуть збирати, вони трохи будуть полегшувати ситуацію з Брістлбеком. Скаді готується і скоро з'явиться у Морфа. Шиву чекаємо, теж десь має з'явитися ця клята Шива. І Агнім, я думаю, що теж. Якщо будуть гроші, то така умова, треба її зберігати. От якщо будуть гроші, то Агнім прям дуже класно виглядає на Primal Beast. А він збирає його? Ні, ми не знаємо. Я знаю, що Візаж збирає. За що? Там сервер. А що тобі цікаво? Я все бачу. Та я про Аганім. Там половина Аганіму у Primal Beast. Є так. О, подобається. Я ж кажу, я уважно за всім слідкую. Ти обсервер, так? Так, я обсервер, я якраз за всім спостерігаю. Тоді покажи знову Твінгейт, будь ласка, як він виглядає. Так, так. Ну, а ви, звісно, не відводьте очі від екрана, адже попереду найцікавіше. І тримайте лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Морфу копієчки до Скаді. Кур'єрчик вже висить на магазині, вже готовий купляти Скаді. Лишилося 250 монет. На трикутничку вони заховані в кріпах, Морф. Якщо забрати кріпів, з них випадають жовтенькі штучки. Їх можна витратити в магазині, купити Скаді. Давай-давай. Роби гадзеджус. Віримо, вболіваємо, схрестили пальчики. На ногах. Є! Скаді! На ногах схрестив теж пальчики? Ну, я не спеціально, це від футболу в мене. Перехрестя. І знову Дандельйони бикують прямо в атаці. Є руна збільшення шкоди у Пака, у нього взагалі все зараз чудово. Побачили ілюзії Морфа на фармі. Кажуть, манти у Морфа немає. Можна нападати, можна вбивати. А таймер до Рушана ще величезний, тому такий ранній вихід від Дандельйонів ні до чого позитивного особливо не проводить, але вони змогли знешкодити варди і трошки захопити зайвих територій для себе. Пема придбав ЄУ, і далі дійсно буде Шива. Ну туди ж, вкупу зі Скаді. І змога таким чином Брістлбека пробивати. На той момент Брістлбек... Цікаво, чим він... обросте. У нього БКБ вже є. БКБ готовий вже? Так, нещодавно з'явився Блокінг Бар. І мені теж цікаво, що саме далі. Тому що то БКБ більш-менш було зрос. Ну, мені здається, якась кераса буде незайвою. Проти Морфа. Чому? Ну, це лише проти Морфа. Та ні, ну там багато героїв. Ну, тобі мінус армор там дає. Там все ж магію здебільшого лупцює. Чому? Бабка мінус армор дає від Морфа того самого. Ну, глянемо, що воно буде. Він просто ще сам зрученьки теж залюбки поб'є з великою швидкістю атаки. О, так просто є, Кераса допомагає пушити, Кераса просто це аура. От ці аспекти мені більше подобаються. Тобто я кажу слот, тобі не подобається, але коли я починаю розповідати... Але пояснюєш, я не всі здібності знаю, правильно, в цій грі? І ти спитаєш речі, які прям нормально, я тобі, о, це подобається. За що?
Перший раз з тобою коментуємо, чи що? Ну я не знаю, що ну, це взагалі знайомимося. Я взагалі з дедлоку прийшов, все життя дедлок коментував. А як ведробер був півжиття? Прийшов, забіг тут просто. З галявинки забіг, застрибнув на трансляцію. Ну, таке життя. У мене їх 9. Він взагалі, бачиш, Сенжен Яшу поставив, а потім вже Кірасу. Да. Ну, хоча я думаю, може Кіраса і раніше з'явиться. А навіщо? Бо ти мене переконав. А навіщо вона тут? Ну, ну знаєте, ти мене переконав. Я все, що ти сказав, от прям ну, нормально заходить. Ні, Сія теж дуже гарно. Просто тебе і так не те, щоб прям хтось тут сильно зупиняв. А там багато швидкості пересування, багато швидкості в цілому, багато статів, багато всього. Ну і що буде напад прямо на Вріслбека? Ні, не вдалий трошки цей напад. Відходять Данделіони, 6К переваги, Рошан за півтори хвилини з'являється. Ну сильнішими, ніж зараз, навіть не будуть в цій грі. От в них неймовірний оцей Power Spike з'являється, у них з'явився Аганім. А у них є Шива, у них є Скаль. У них є все, щоб вбивати Нанде. Тепер треба його знайти. 28 хвилина. Байт на те, щоб зайти сюди, руну віздом забрати. Бріз побіг вперед. Пак зв'язав декількох героїв. Скаді починає лупцювати по Нанде. Нанде чомусь КП поки не втрачає. Заганяє всіх на базу. Всі тікати. Вийшли звідти. Там двері зачинені, не можна пройти на ту базу. І зараз Нанде все ж таки може загинути. Брейк на ньому висів, але закінчується дія цього ефекту. І ліча втратили, Сенкінг там щось ще купає. Да, я чую, от він відновлює здоровлячко, все в нього гаразд. Але зараз починається фокус Сенкінга безпосередньо. Нанде в спину все одно могли його вбити. І це вже гарний початок для молодших народжених перемагати. І Морф застрибує вперед, починає лапкою пак того м'яти. І поки один в два. Зараз має бути 2-2 розмін. Хоча Кідаро, ні, це немає героя поруч з ним, щоб його добивати. Гадзе Джуз, зараз він пак. Тут два самурайські големи руйнують казарму. І вони її мають доламати. Чи там, а, там один голем, да, і дві пташки було. І що, візач поки стоїть його. Одразу два герої намагаються сфокусувати. Підкоп якісний по двох героях. І от, наче переможцями Наві вийшли саме по номіналу кількості загиблих героїв. Але бараки. Але герої де з'являться за хвилину. Да, казарми не з'являться. Отож. Ну, багато всього Морф зробив. Він перетворився на пака, він шикарні позиції собі отримував. Якщо так от розглянути у розрізі цей файт, єдине питання, чому не все і одразу, і разом? Чому не одночасно? Чому немає Сенткінга, коли ви вриваєтеся? Чому під ультимативну Ніку вже ПМА не стрибнув за підцентром, коли всі стоять разом? Чому, якщо ви відходите теж по одному, а не разом? Ну, все ж класно було. Всі слоти, які з'явилися, вони дають змогу вам дійсно непоганий файт провести, навіть незважаючи на БКП. Такий файт був непоганий. Вони ж в файті, типу, перемогли. Ну, просто Денделіон вирішили декілька питань одразу. Вони вбили героїв якихось, вони забрали казарми, вони там заходили не для того, щоб вбити Морфа. Їм пофіг на Морфа. Вони забрали цілий лайн. Ну, так, так. А у вас, а, ну, я знову до тієї думки схожуся, що у Наві був неймовірний Power Spike. Скаді, Шива і Аганім на Primal Beast. І зараз головна проблема, мені здається, для Наві це буде Лотос, який щойно з'явився. Хоча зараз на Пака дуже гарно накинулись. Пака можна швиденько забрати, в нього немає байбеку. Це неймовірний початок на НДБКБ. І починає фиркати. Але я думаю, що будуть відходити. Да, там полетів ще Chain Frost, Дару втрачають, і Нанде теж побіг. Щось там ще зригнув, розвернувся. Але все одно, да, він змушений рухатись на базу. Як добре, коли Пака вбивають швидко, бо навіть Морфу дуже важко проти нього грати. Я щойно хотів, да, сказати про те, що з'явився Лотус, і Primal Beast'у буде важко зараз місцями грати, але не встигли скористатись цим Лотусом Данделіони. І початок був неймовірний. Коли от просто вхопили Пака і його відгамселив Primal Beast, після цього можна було вже не продовжувати битись. В цілому пітьма так і вирішила майже з нульової секунди епізоду. І такі, добре, ми на базу поки що. Це дозволяє навіть здобути Егіду.
Це дозволяє їм вирівняти економіку. Ми бачимо рахунок 13-17, майже повністю зрівнявся. Так само різниця в 2000 гривень. Не найбільша, яку ми могли бачити в цьому житті. Ну і ось нам Bristol Back, що там Сія вже є. Кіраска буде наступною, напевно. У Ворлока щось не дуже багато, нам було помітно речей цікавих. І пак теж буде зараз з Сія, да, Сенджинкая. Як от Сія добре ми назвали, а як звати Сенджинкая? Сіка? Сіка. Виходить Сіка. Добре. Чекіса, КСНЖ. Ну, Касі тоді. Ну, Касі. Касі все одно виглядає непогано. Ніби по краще, ніж Сіка, мені здається. Ну, Сіка взагалі. Не туди, не сюди. Касі. А чому ви лише зараз, ну, задумались над цим питанням? Де ми були раніше? Не на часі було, ну... Ну, виходить, чи ні, більш цікаві були справи. Mm-hmm. З Кірасою з тобою розбиратися, як вона працює. Як вона працює, навіщо вона потрібна. Врешті-решт, мені здається, Bristol Back вирішив, що їй не потрібна йому ніяка Кіраса. Він просто подумав такий, ні. Роману аргументи сподобалися, мені... Та ні, ну у нього там в квікбаї була Кіраса. Була, але здається, що він змінив думку. Опа, Сільвер. Планується у Марфа. Ну от, вони з різних боків підходять. З одного боку це може бути Primal Beast, який ультою, ну не ультою, да, цією штукою збиває. Брейк навішує. Угу. І з іншого боку буде Морф з Сільвером. Це теж нормально. Але поки що Сільвера немає. Поки що є Егіда, ще 2.5 хвилинки вона буде діяти. Побачили Нанди, не вдалося його притримати. І він достатньо вразливий зараз. Якщо без жартів, то бо команди поруч немає, і Лотос немає кому на нього там вішати. Втік все-таки ніжками своїми. Смок собі забрали. І якось так, да, просто плюс-мучитель, гроші для кожного з гравців сил пітьми, бо у всіх шарди є. Буде Глейпнір якось там у Візаджа і... Ну, Морфа ще недостатньо грошей для Сільвера, тому поки що Bristol Back може трошки видихнути. Можна ще напасти, трошки невдала спроба. А, чи вдала? Морф підставляється? Це мінус Егіда. Швидка мінус Егіда. Але це може бути планом. Це може бути пасткою. Зараз для Данделіонів. Поки Ліш на Морфі забігає Primal Beast. Починає нормально гамселити. Але Лотус, я про це якраз заказав. Це буде проблеми. Вони не очікували на цей Лотус. І Сенкінга зараз може швидко дофокусити. Хоча Юл надає трошки часу для PMA. Відкочується під копи. Збору страйку виходить з бійки цей Сенкінг. Пак миттєво натискає бейбек і буде повертатись до гри. Нанде розвертається, тримає дистанцію з Гадзе Джуз. Той уходить на вейформі. Пак після бейбеку! Його треба забирати! Добре, і Нанде треба також забирати. На одному ХП поки живий! Але Морф на орбі. Морф мобільний. Морф може наздогнати і добити. Напевно, в цьому бою вже Наві перемагають, хоча Нанде, тріпл кіл для Гадзе Джуз, непогано. Ну, це вже більш-менш схоже на правду. От Лотус реально був несподіванкою, прям видно було, як вони такі, зараз не спрацювало, добре, розбігаємось. Після цього все було чітко. Ну, гарний, витривалий ось цей лейтгейм керрі-герой, Морф, з Паладін Свордом. Як ви можете побачити в нейтральних артефактах. Тобто ХП відновлює, і перекачки присутні, і вейформи, тобто і мобільний ще на додачу. Коротше, нормальний герой для пізньої гри. Цей Морф. І буде ще Сатанік собі зараз брати. На першу сходинку за нетворсом він вибирається. 5К перфарма на Буцінаві, і наче все ок. Хотіли ультра-мега-гіпер-лейт з Морфом. Ну, от отримали врешті-решт. Тут у Наві більше, мені здається, опцій. Ну, з Брістелбеком керрі в лейті проти Морфа все ще навіть гірше, ну, гірша ситуація, ніж ВР-кою проти Луни грати.
Там реально ВРК актуальність свою не втрачає. Брістлбек, мені здається, просто її згодом втратить. БКБ все менше діє. Треба снайпера вдягати. А опції брейку, вони стають ще краще. А їх просто буде більше, якщо там знадобиться ще один сільвер, який з'явиться. Тому так. Потім ми не забуваємо, що хекси незабаром можуть починати з'являтися. І відповідно буде ще складніше діяти тому Брістлбеку. Коротше, законтрити одного героя значно простіше, ніж законтрити кількох. І от кількох мається на увазі саме за капіталом. Подивіться, Морф 26,5 тисяч перше місце, а от на другому місці можна сказати два герої одночасно, бо між ними різниця в 200 гривень, ну зараз трошки більше. І це Брістлбек і Сенкінг. А далі ще і Праймал Біст. І от як це все перебивати, як це все, цю всю потужну машину з ХП, от як її розвантажити? Подивіться на Праймал Біста, в якого 4 тисячі хітпоінтів, і Сенкінг 3 тисячі плюс відновлення ХП шалене. Це якась, я не знаю, якась розробка Сенкінг 3000, дуже подобається. Сенкінг 3000. Це має бути якийсь екскаватор, ну саме який. Ну Катерпілер же є, якийсь, тому не може бути Сенкінг. От якимось піском займається, чисто Сенкінг. Так, до речі, нормально. Ну теж десь нещодавно просто нас малі англійську вивчають, і я просто ну, згадав, що Caterpillar — це дійсно гусінь. Це такий, гусінь, так. Я такий, точно. Ну, я це завжди знав, просто я якось не задумувався, що ну, важка техніка Caterpillar, що це гусінь. Угу. Тому так. Бо іноді буває, да, що воно десь просто в пам'яті зникає. Диви. Що? О, в тебе гусінь. О, в тебе гусінь, прибери. Дуже гучно звучить, ніби там нереальне м'ясо, але нічого не відбулося. Не лякайтеся. Рефрешеру Брістлбека. Буде оновлювати дію свого Блекінг Бару. Фиркати буде вдвічі більше. Коротше, всього вдвічі більше, якщо ви не знали. От ми як Кераса працює, вже розібрались. Зараз ще рефрешер пройдемо трошки. І з'ясуємо, ну, як він працює. Оновлює артефакти і здібності. Дуже простий механізм. І відправляється сам на зарядку, так? І відправляється сам на зарядку, все правильно. І його не можна оновити, його зарядку. Ну, ми з Кірасою, дай Бог, ну, закриємо це питання, коли її не збираєш ніхто, ні? Досі. Просто, щоб зрозуміти її ефективність. Ну, якщо її немає, то в неї нульова ефективність. Ну, от. Це очевидно. Тому і справа, Брістлбек зараз руйнує взагалі всю картину, яку ми тут будували. Ну, він, бачиш, він хоче з'їсти Аганім і на його слот придбати собі Кірасу. Можу зрозуміти цей вибір. Хто це виє? Це Primal Beast так? Так, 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 це в нього. А, і у нього ще... Та, он ось цей там, де він з соскою. Пляшечка з соскою, да. Просто уяви, як це можна було зробити. Я не знаю, я не знаю. Це хтось був з Valve в дуже гарному настрої, коли вирішив, що це нормальна ідея. Угу. Наївся сиру просто того, як їй Бейн крутить. Ну, французький Бейнос цей, знаєте, Атропос. Іде шукати його. Як знайти його? Та ніяк. Сія. Побігла. Ні, бак, ну, як же ж... троль нереальний. Так ти, да, ти просто коли от бачиш, думаєш, от зараз вкуплю його. А потім просто чуєш ось це Сія, фейсшифт, ти розумієш, що там вже Блінко новився, і ти йому, ну ні. За жодних обставин ти йому нічого не зробиш. І ти такий, ладно, трясся. Ну, просто він людяник і пляшечку так кидає. І робить ось це. Сенкінг, до речі, першим, хто 25-й рівень став. І буде в нього Віндвейкер. Так і не скажеш, що людина ФБ віддавала. І от знову Віндвейкер, знову пригадуйте, що ми казали, що Віндвейкер дарує час. Чистий час в секундах.
життя. Це найважливіше, що є. Да, готовий він Вейкер вже. Там щось Нанди трошки оплював премолбіста. Премолбісту важко пересуватись, надзвичайно важко. Там ще... було важко пересуватись, він пересунувся трошки в Візаджа. Візадж вже загинув. Брістлбек. Щось поки живий. Да, повернувся Кідару за гроші, в нього є голем. Кудись Гадзючук прям пішов. А, він знайшов просто Кідару, да? Знайшов, але у того невидимість. Тобто невразливість. І він сховався. Може голем, може банди. Ну йому треба банди повісити на якихось нормальних героїв. Тут така возня незрозуміла відбувається, тому що ну, для Нанди це гарна ситуація, бо він може просто бігати і фиркати навколо себе, і все це стакається. Йому не так вже й важливо. Кідаро загубився остаточно і повністю. Втрачають снайпера, у снайпера є байбек. Снайпер може зараз викупатись, може прилетіти навіть на свою заставу і прилетіти в гейт. Але от що робити, коли брейк повісили? І так швидко вбили Нанди. Ну все. Бігав. GG. А чому я один тут? А взагалі, а де всі? Ну він так захоплено бігав за всіма героями, що, ну, здається, забув, що його команда так не може робити, бігати де завгодно, як завгодно. І да, снайпера відстрелили, Кідару ледь двічі не загинув після байбеку, от вдруге там просто дивом йому вдалося піти. І, ну, як наслідок, 14-15 тисяч перефарм на боці Наві. Джунгер, звісно. Перефарм вже... Ну, перефарм, безумовно, важливий, але ви бачите, що Брістлбек, коли на нього нападають, він вже не є якоюсь загрозою, яку не можна вирішити. От ще 15-20 хвилин тому, дійсно, з ним треба було рахуватися. Зараз що ми маємо? Ми маємо Брістлбек, якого за секунду можуть стерти. Бладстоун не рятує в цій ситуації, БКБ стає все гірше і гірше. І от зараз, ну, я думаю, що Данделіон насправді дограють доту. Дізайр не вийде в слоти на демедж, керрі снайпера ми не побачимо. Одним паком буде можливо, але важко. І пак, скоріш за все, просто буде віддетерміновувати те, що відбувається на мапі. Стрибнути, забрати пачку, так зробити, лінію не давати сильно запушити. Але, врешті-решт, по одній якійсь лінії, разом із кріпами, зайти на базу і швидко спушити геть все можуть. Ну, зараз дві лінії можуть так зламати гравці Knife Junior. Хоча от кріпів вони, снайпер відпушує нижній лайн, не дає теж нормально нічого зробити, просто шрапнель плюс гранатка. Давай, що далі? Які далі плани? Далі поки що всі, Ніку, що думаєш далі, що робити? Як там? Ну зараз, зачекаю. О, нормально, камінцем влучив. Ах, клятий пак! І всі пішки біжуть, ніби пак дасть вам 2 години. Зачекай! Давай! А ти не вірив! Ти вже зневірився в ці можливості! А ти не уявляєш, вірити. І Ніку не вірив. Це, я думаю, і Ніку не вірив. І бабця, яка бігла, вона настільки не вірила, що... Що ажульту дала. Що сенс якийсь в цьому є. Та ні, тут прямо Ізі розкатали на скілі. Не знаю взагалі, про що ти. Ніхто не вірив, але бачиш, вони прям пішли до кінця. ПМА найкраще своє життя проживає. 27 рівень. Присутній вірвався, шиву накинув, підкопав 2 героїв. Бріз зараз побіжить вперед. Морфович Хадена. Це глів завершується. Морф перемикається на Нанде. Нанде вмикає Бладстоун, бо біг вперед, можна розійтися. Просто не бафати його. Так а що? Морф просто руками перебиває зараз цього Брістлбека. Вривається з брейком ще туди Ніку. І ПМА теж поруч. Нанде ще один БКБ. Зараз ще один Бладстоун буде. Після рефрешеру. Непогане рішення від Нанде насправді. Тому що... Але знову брейк. Знову брейк. Він просто не може встояти. Це буде GG. І це буде рахунок 1-1 в серії. Ну так, мають вже добивати, забирати. Ну що ви хочете? Морф проти Брістлбека. Ну які шанси Брістлбека в лейтгеймі проти Морфа? Не так багато взагалом персонажів, так, які в лейті сильно... Ну, красунчик Гадзе Джуз, тут дуже красиво розіграно було, Сайленс ще накинув і забрав. Так, якісно. Гарне виконання, гарна гра, гарне використання сильних сторін свого драфту, як на мене. Ну і просто дотягли до цього гіперлейту, да, з Морфом, він завжди був в топі по нетворсу. Непогана гра від неї. Джуніор. Факту так.
По факту. Просто тут дійсно на другій мапі був Брістлбек, який в лейтгейм вже не хоче заходити. А тут є Луна, яка в лейтгейм. Та! Дайте два, будь ласка. І от тут, диви, тут прям в балансі Морф, на якому вже Гадзеджус показав, що в цілому вміє грати і що все ок, і Ерспіріт в міді, от якого я прям щиро ненавиджу. Я знаю, да, ти хочеш. Через, саме через нестабільність. От, тому що якщо герой трошки не зіграв і покотився кудись, просто кудись, все, гра закінчується. От, от, до речі, Яйо гарно побили, ще сповільнення невеличке. Ну, на Рубік вже телекінезом завершує цей епізод. Слухай, так оце лінія. Лінія фіг знає чого. Вони, по-перше, взяли спис на першому рівні, а по-друге... Спис телекінез? Так, а по-друге, телекінез був взятий на першому рівні. Можливо, дійсно, налегкі зможуть нормально так підтиснути. Ну, бо я так розумію, що щиток все-таки крута штука, пріоритетна, ти можеш... Ну, списом теж зараз можна нормально добувати. Ні, ну, ти можеш так ренджа законтролити, спробувати списом. Це правда, але щит, він просто більш стабільний для цих питань. От, ну, глянемо, що воно буде. Навіть про це знають вже. Може, дійсно, агресивно зіграють саме на старті. Все-таки Морф плюс... Це така, ну, класична лінія. Для дерунів навіть класична лінія. Морф плюс тренд. Чисто в тебе. Оця дабла неодноразово вже показувалася. Я буду дуже уважно спостерігати за Ніку. Бо сама концепція Ерспіріта мені зрозуміла, звісно. Я просто небагато їх бачив вдалих реалізацій. Тому в мене от стільки нарікань. Це як Рубік в міді. Я розумію, навіщо, але ну, можна перемогти десь разочок хоча б. І там десь якийсь Топсон виграв, і всі такі, о, ти бачив, от, Топсон виграв, воно так мало бути, от так. А я розповідаю досі, як там на 15-й хвилині Санкт-Тіті під тір 4 закочувався і вбивав всіх. Так, але, так. Ну, воно було разок, так. Бо разок було, я це бачив, і це клас, це чудово, це неймовірно, це реально відбувалось, я знаю. Угу. Але кот, ще 9 випадків. Ну, так, так, і Котлі в мідлейні іноді вигравали. Ага. Швидким спірідвеселом і так. Так, так, так. Там проти різних брістлбеків ці котли бігали, там, ну, всіх вбивали, ці весели працюють, так і заробляються. Він такий швидкий, Морфів там бігав, душив. Це все було, це все ми знаємо. Тобто, не здивувати, але давайте. Якщо ну, дістали вже цього героя, продемонструйте, як саме це має працювати. Не в теорії, а прямо на практиці. Нанде. Поки там 3-1, не дуже його підпускають. Така агресивна. Огресивна лінія, да, у Наві. Десь PMA, бабка плюс кентавр, багато шкоди, багато контролю, багато всього-всього. І підходити небезпечно. А підходити тобі рано чи пізно доведеться, бо ти Луна. Ти такий напівмілі герой. Огресивно — це коли в тебе огр просто саппорт, і він йде в розмір постійно. Так, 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 так. А тут просто така обмовочка вийшла. Відпулили, бачите. Дісар мені подобається, про що таке, а що ви тут поставали? Пішли звідси. Одному тичку дав, іншому тичку дав, всі розбіглися. ПМА сповільнили, але приголомшення вже використано. Смерть, а на що це? А на що стрибок взагалі цей був? Ти чому туди? Чому не назад стрибок був, да? А він хотів розвернутися, чи що він хотів загалом? Ну, я не знаю. Може, його рятували, а він вирішив, що треба нападати? Виглядало як якийсь прям прорахунок жорсткий. От ну, чи то стіки там щось не порахували. Вони же минулий що? Раз цю лінію, ну, там ПМА просто на ФБ віддався, бо теж, ну, дивні дії прийти з піском проти Брістлбека. Ну, тут справа ж, да, бачиш, не в самих скілах, а просто що чомусь вперед, а не назад. Але варто зауважити, що, ну, вперед чи назад це не завжди ПМА вирішує, бо в нього печиво, ну, не він використовує. Можливо, це не в ньому була проблема. Я думаю, що, ну, поки печиво летіло, він біг до Луни, тому я думаю, що... О, бачу як. Так, я думаю, що він все-таки сам обрав той напрямок, куди йому стрибати. А може він взагалі не хотів нікуди стрибати? Може він каже, ні в жодному разі не кидай печ. Стародавня школа, господи, затисли! Це просто древня манія. Я мільйон років такого не бачив, просто біля дерева став, разом з деревом і ілюзіями просто затисли його. Ой, тут такий треш. І уяви, от зараз всі ці кріпища загинуть, зараз купа рейнджовиків загине, все це не дістанеться кентавру і снепфайр. Просто забийте! Ну, нижня лінія програна в хлам. От знищена і висушена. Як камбекає Сенкінг, я знаю.
А як Кентавр камбек? А як камбек і Кентавр, в мене нуль досвіду і нуль розуміння. І Кентавр на першій мапі показав, що він ніяк не камбекає взагалі. І що надважливе, це не тільки те, що провалюється зараз Кентавр, зараз пішки біжить на лінію, а те, що він відпускає Луну. І у Луни все супер класно стає на її лайні. 17 на 5, вона там кайфує, в неї все, що треба, все, що необхідно, мається. Так само бачимо, Марс теж свою лінію гарно відіграє. Тобто у вас буде сильний файт в мідгеймі. Луна може битися набагато раніше, ніж це може зробити Морф. Я трохи переймаюся стосовно того, чи не підуть Данделіон дійсно доводити до логічного завершення. Ну просто а ти вже все, да? Ну знову не виграються лінії. Знову не виграються, знову ПМА, і на своїй лінії у нього просто, ну, якесь нещастя на нещастя. Ні, ну добре, диви, по кріпах можна сказати, що все в балансі. Але, да, я розумію, що після тих смертей там справа не в кріпах. Ну, тебе Луна кіли робить. Да, тебе Луна кіли робить. І вона буде розганятись, буде-буде. Да, от тут вже прям так щось воно трошки хитко виглядає. От Ніку прийшов. Прийшов, це центрі, пак. Перевірили, знаю, що немає там обсерверу, не докотився. Його зупинили, пак безультимативною. Дякувати Богу, безультимативний пак. Але Ніку сильно пробивають, печивом рятують його. Ну, природня міцність врятувала зараз цього Ерспіріта, бо, мені здається, багато інших героїв вже б десь відпочивали по тавернах. Але диви, пак він ще тут збоку очікує. Так він вже шостим, так, і це буде Дрімкойл, Дрімкойл по двох. Хоча, знову ж, занадто міцний Ер Спіріт. Нанде відходить, буде отримувати ще тичку, прикриває, що до демона дає докотитись до Нанде. Кітаро гарно зіграно, даблкіл для Моїзею. І що, PMA поки просто проводжають. З плюсів Ер Спіріта не витрачений телепорт, він зараз зможе повернутися. Думаю, з плюсів, і я вже одну масочку дістав, ага, вже ага, так. Ага, ага. Думаю, які тут плюси можуть бути. Так, так, він пішки приходив на нижню лінію, пак, витрачав телепорт, тому зараз він має пішки вертатися і всього-навсього забрати Аркейн Рун. А, як же ж боляче це робити. Що ця Аркейн Руна, вона нічого не дає паку взагалі. Угу, безглузда реально. У нього ульти немає. Чим ти хочеш взагалі демедж вносити? Арбою четвертого рівня на шостій хвилині з магічною руною. Ну добре, третього. Ну, бачиш, ще й за Динаєв. Ну все, це камбек пішов. Відчуваєш його? Так, так. Це він. Тут після телепорту Ніку. А ось вона і магічна руна продовжує працювати. І от Ніку відправляється в каверну, і тепер немає телепорту у нього. Зачекай, зараз все. Зараз все буде, зачекай. Ага. Давайте тихіше, все. Не накручуйтеся. Та не накручуйтесь 100%, ви що, ну тут ще можна пограти. 4 заряди всього-навсього по ПМА. Нанде ж немає його добити, правильно? Зараз буде тут от оп, і зараз. І вейт, все нормально. І не доб'є, він не доб'є, да, все. Шкода, а Кідаро-то загинув вже в цей момент. Все правильно. Бачиш, от на цих мікромоментах зараз джуніори і все вивезуть. Я взагалі не знаю, як вони можуть це програти. Подивіться на джуніорів. У них Морф 41 на 6, Луна 27 на 5. Це взагалі що? Ну, ви дивились взагалі, да, на ці показники? Нам зараз на капітали перемкнуть, ви все побачите, що, ну, повна габела у цих Данделіонів. Ну, 3 тисячі. Диви, гроші дають за крипів, правильно? Крипів добили більше ці. Тому це просто помилка там, що на горі 3 тисячі написано. Так. Це так, нам зараз на творці покажуть, правда, я думаю, там все Ер Спіріт. Все достатньо логічно. Ер Спіріт тобі, да? Все знову пояснить, як ти любиш Ер Спіріт. А я навіть слова не буду казати. От це та гра, коли гра каже за мене. Я, ну, я на початку свою думку закинув. У нього флешфіхет вже є, подивись. Що це модло. Да, і причому, розумієш, нема механізмів для камбеку одразу у двох героїв. В тебе Ер Спіріт не камбечить, бо він не фармить нормально там стаки, оце все в великій кількості. І Кентавр такий самий. Ну, вдвох, може, вони там якісь так позабирають. 3900 проти 2,5. Ну, і нормально. Ну, не пішло. Ну, ну він же ж здібностями сильний, просто правильно, а не артефактами. Ну, це вірно, так. Просто мідлейнер, у якого не гра, а рулетка, оце от дійсно активна історія. Так, а навіщо? Я котився, влучив, вбили, отримав ультимейт, виграли файт знизу. Клас, стомпнувся, купив урну, ну воно все одне до одного. Одне до одного, так, все. Не влучив, просто одразу по Нанде. Одразу в смітник.
отримав телепорт від Пака, Пак робить кіл, отримує шостий, дрімкоїл, дабл кіл. Все, до побачення. До побачення. При тому, що Пак, навіть якщо цього не зробить, для нього ну нічого жахливого не станеться. Він піде там собі щось, робів там покидає по нейтральчиках, десь там лінії пороштовхує. Він там з двох скілів пачку забирає, йому взагалі пофіг, да, чим займатися. Він там щось собі вигадає, як далі крутитись. Чим ти будеш займатися, як Розпіріт? Ще й ближнього бою, тобто для тебе кожен вихід там на лінію може бути ще ризикованим. От Пак з лісу, бачиш, стоїть і підстрілює потихеньку. Я так скажу, вболювати, як в футболі, так, так і в доті. Вболювати за українські колективи боляче. І це, скоріш за все, є наш шлях. Ну, типу, страждати, вболіваючи за колективи, які ти любиш. Бо що то за любов, якщо болі не відчуваєш? Може, ну, щось неправильно пояснювали десь в цьому? Може. А може, я просто емобой. А може, ти просто емобой. А може, і я трошки такий самий. Ну, а можна, щоб ну, простіше було без цього, без ні, болю? Просто повболівав, вони там щось перемагають, там кубок якийсь, ти такий клас, ага, і все. Так. Це за кого треба вболівати, щоб так Вакарчук було? Же в оригіналі співав «Я не здамся без болю». Так і є. Куди ти, Спіріт? Знайшов Пака, геній. Насправді дуже класний врив, але Пак вже руну захисту використав. Пак у демеджу взагалі не залетіло. Майже Спіріта. Ну і я його, да, камінець, спинку. Трохи не встиг Яю, щоб поставити арену. Можна було там започаткувати бійку, але ось цей Магнітайз набирдає, да, от, нормально, змогли вбити одного героя. І що, Моїзей? Моїзей трошки шкоди насипав, але він буде гинути. Отут прям може розкритись цей Юрспіріт, він надзвичайну кількість. А які кмінців питання до Юрспіріта? Взагалі жодних, тріпл кіл, диви. Ну, хейтерки, ви тут взагалі? Зараз сноуболиться і одразу в топ-1 вистрибує. Ну. Є взагалі хто? Хто що казав про Юрспіріт? Так, я ж тобі кажу, що я ну слова навіть не скажу про нього більше, бо гра каже все сама за себе. Бачиш, який класний. Ну, а герой? Нам що доводять в чаті, кажуть, що Юрспіріт не герой, а ми з Романом сидимо, захищаємо його 11 хвилин. Реально, реально. Так і було все. Щось не видно, що не пишете нічого в чат більше. Ну, от 2700 магнетайзом. От що тобі ще можна сказати? Да, ну це бо не він майже нічим більше і не атакував. Там лише наприкінці влетів щось. Тут всіх прибрати можна з доти, лишити одного Ерспіріта. Одного Ерспіріта і все. І от він вже на третьому місці за фармом. І ось тобі все. Пішов цей сноубол, про який ти казав, що він там телепортувався, фраг зробив, так, так, ульт отримав і далі поїхав. Дота вже сама собою вже виграється. Все. Дота гра самовигравайка. Угу. Коли у вас Ерспіріт в команді. Круто, ну, круто. Насправді, якщо без жартів, то да, цей епізод допоміг зараз Ніку підтягнутись до мідгейму ближче і не бути безглуздим. Але це абсолютно не панацея, тому що Морф ще буде недієздатним якийсь час. У суперника Марс, Пак, Луна. Це сильна бійка. Луна може там придбати відносно швидкий блекінг-бар і йти вперед. І про блекінг-бари також варто задуматись саме навіть Джуніор, тому що грати проти Марса без БКБ буде важко. Та й проти Пака, та й проти Луни, проти всього тут буде важко без БКБ. Знайшли, до речі, Нанде. І це швидке і легке вбивство. Напевно, ні, поки що до Демон. 2,5 секунди. Але ані секундою більше не вдалося виграти. Дрімкоїл по Ніку, той поки стоїть, чекає. Ха! І викотився. А який ще герой так може зробити? А тільки Розпіріт так вміє. Ну так, і ще Квопа, Пак, Шторм Спіріт, Ембер Спіріт. Войд Спіріт, Ембер Спіріт. Будь-який мідлейнер. Але, окрім них, хто? Хто? Котл може? Ні, не може. Не може Котл. А Рубік би так зміг? ДК з блінком. Хіба що. І Рубік такий з телекінезом сам себе так щик. Чік. І Маша з того боку. Та ми розуміємо, що він мобій. Ну, яка різниця, мобій він чи не мобій? Чи не пофіг нам з Романом? От нам пишуть, скажіть Каспері, що він мобій. Мобій? А не Мойзей. Мойзей. Ну, Мойзей. Ну, Мойзей звучить. Там написано Мойзей. А мобій звучить як... Що це, мобій? Що це? Це набор рандомних літер. Мобій.
Типу, зрозуміло, що Каспер знає, як можна отак от написати літеру 1 і 3. Так, так. Разом. Каспер в КС 1 і 1 грав, мабуть, ще. 1 і 2. Яка версія? З якої ти починаєш? Ну, те, що я прям пам'ятаю, що ми прям грали, це 1 і 4 було. 1 і 4. Ви навіть не чули, що такі цифри можуть поруч стояти. Звісно, там тільки так і переписувалися. Там кожен другий мабей. У Каспера вся команда мабеїв була. Там одні мабеї були всі. Ага. Да, тому... Не треба пояснювати, да, це все зрозуміло. Просто дивно, що хтось, ну, реально думає, що ми тут не відстрілюємо, чи я не відстрілюю. Ні, написано, скажіть Касперу, от ага. Саме Касперу. Саме мені, да-да-да, я такий, ну да. Жесть. Каспер, треба так... ще якийсь нік подивитись, ну, щоб прям написано було дивно. Каспер з таких часів на ланах, що він, можливо, чийсь з вас батько. Ну, типу... ну так, да, я про це жартую постійно, що якщо ми там з вами десь зустрічаємось, і я кажу, що ну, з вашою мамою в кіно ходив, то, можливо, імовірність ну, цього лані, не нульова. На лані міг пересікатися, реально. Міг пересікатись, да. То, ну, я ж кажу, імовірно, це дійсно ставалося. Не нульова імовірність цього. Так, в цей момент, що у Ерспіріта? Ну, він просідає трохи по відношенню до пака по нетворсу. Але єдине питання, що буде після наступного файту, де знову тріпл кіл буде від Ерспіріта? А ми в цьому вже не сумніваємося. Що, Ерспіріт розвалить? Взагалі ну, так, жодних сумнів. Так, я просто чекаю того файту, де буде тріпл кіл чи ультра кіл. Де щось з'явиться від Ерспіріта. Він навіть підсвічений. Подивіться, як Дота його любить. Все золотеньким під ним. Бо Ніку розвалює. Ніку багато фрагів зробив. І йде прям прямує до перемоги, я б сказав. Дуже впевнено. Так, мінус вард. Це добре. Але зрозуміло, що тебе бачили. Тому треба бути обережнішим. Чи плюс вард. Але тут Сентрік. Цікаво, чи дотягується він до пса до цього. Але, ну... Опса матчу це не дуже давно торкається, він навіть не звернув на це увагу. Рубік знімає цей вард. Ну, напружена ситуація. Я бачив, що Марс збирає собі пайп. Це якраз проти Ерспіріта гарно допоможе, проти Снепфайр десь допоможе. І обидві команди озброюються настільки швидко, наскільки це можливо. Невеличка перевага, все ще в 3000 зберігається. На боці Мобея і його команди. Все, зламався Мобей. Та ні, це Мойзей. Та Мойзей, не 100%. Взагалі не знаю, як тут Мобей може бути. Ну, я маю на увазі, що це таке. Угу. Пригадуєте, як Мобей команду 40 років водив по кваліфікаціях? Мобей. Це був він. А це був Рубік, до речі. Ай, кіл застілили у Ніку. Ані сорому немає, ані серця. Навіть Джуніор. Тут Ніку все треба йому віддавати, бо він основний зараз гравець. БКБ згодом має з'явитися в Ніку. Блейдмейл вже є. Він такий достатньо бойовий. Урна БМ. БМА знайшов Шадо Демона, Ніку трохи не докотився, ну зараз можна вірватися, хоча тут є Яйо. Як же піти звідси? Все, посадили на поводок, скоріш за все можуть навіть стрік забрати у Ніку. Забрали цей стрік, Нанда забирає його, що найприкріше в цій ситуації. Да, і Луна продовжує битись, може навіть тут ще одного героя доб'є. Да, тут залишать і тренд протектора, буде три вбивства, напевно, Рідіс. Да. До таверни. Без відповіді. От що найсумніше, що це все відбулось без відповіді. І гарна бійка, я казав, що небезпечна бійка, да, Dream Coil плюс Арена. Це враховуючи, що лише один герой в неї потрапив. Тобто всі інші були... Але ж який герой потрапив? Так там будь-хто міг бути. Так, і але Earth потрапив Spirit... саме Ерспіріт, от в тому той прикол. Ну, він же ж най... Це, як це сказати? Найфронтлейні в шовій. Ну так, так, я про те, що навіть шансів не було. У вас фактично Ерспіріт єдиний, хто може битися нормально і вже демонстрував це. Ну так, Кентавр туди міг ще застрибнути якось. Проте
Ну, це гра Shadow Demon, проти Shadow Demon, точніше. Ви ніби увірвалися, дали проголомшення, але не подовжили його. І все, ви даєте мікросекунду Shadow Demon, він виграє час. Вам треба стягувати сили, бо ви вже хочете його добити. А в цей момент суперник вже підтягнувся у повному складі. Під своїм тір 2 залюбки з вами б'ється. Так, так, так. Ще віддавати це реально руїна. От в цьому патчі, ще де Тускари. Там в багатьох патчах це було. Ну, він же ж радикально не змінювався вже скільки років цей Shadow Demon. Йому там із останніх змін суттєвих, це от коли там шарт перероблювали там щось, і коли кількість зарядів в Аганіму змінювали, здається, все, от що, що змінювалося, так, то концептуально. А, ну Soul Catcher, да, там щось мінялося. І, ну, я маю на увазі не те, що прям радикальним чином, тому що саме Disruption, через який він ціниться, да, і там брейк з сповільненням крізь БКБ з ульти, от воно залишалось вже, ну, не знаю, багато-багато років. Інші механіки, вони не таким попитом користувались. Тобто Poison як Poison завжди працював, Disruption як Disruption, ульта як ульта. Скільки там зарядів, воно вже трошки другорядним стає. Да, і вже 5к при фарму. Ну, це з неприємного прям. Fresh Fertilizer написано. Це він про кого цікаво. Не знаю, Морф в цій грі не виглядає поки що таким прям нищівним. Як це було минулого разу. Можливо, тому що Луна його трошки випереджає по цих, по грошах. І тому враження саме таке. Ну, а ви в будь-якому випадку не відводьте очі від екрана, адже попереду найцікавіше. І тримайте лінію разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. А найцікавіше нас очікує, тому що третя вирішальна мапа зараз на ваших екранах. Якщо що, дивимось ми квали Dream League. Данделіони проти Na'Vi Junior. Якщо ви щойно зайшли, просто тримаю вас в курсі. І рахунок 1-1. Початок на цій мапі був дуже схожий на початки інших мап. Тобто Na'Vi Junior щось з лініями не дуже йшло. Але друга була значно кращою в цьому плані. Ну і на другу був план у вигляді Морфа. Без відповіді у суперника. Зараз Морф присутній, але вже як от Діма згадував. По той бік річки є Луна, яка готова відповідати цьому Морфу, якщо що. БКБшка у Луни. І потихеньку ми наближаємось до Рошанів і до бійок на цих Рошанах. Що думаєш, Морф переб'є Луну? В чистому полі? Ну, там так. Може теоретично, але мені здається, що вони такі більш-менш гідні один одного. Морф може стати Луною, до речі, теж. Просто сила Луни в тому, що вона б'є не лише Морфа. От в чому основна перевага. Якщо ми просто уявимо там двох героїв з однаковими цими показниками, да, там шкода, там ДПС, там, не знаю, ефективних ХП чи щось таке. То Луна просто б'є багатьох, Морф б'є одну ціль. Морф буде перетворюватися на Луну тоді. Так, і буде просто Луною. Як варіант, в цілому це тоді питання, бути. Луна б'є Луну? Бо важко зрозуміти. Ну, воно реально, таке питання може бути, тому що, ну, знаєш, герой сильний, але не зрозуміло... От, взагалі герой спритний. Як, ну так, спритний, але чи сильний він один сам проти себе? Бо там багато шкоди, ти такий окей, але якщо Луну починає бити Луна, наскільки для Луни це страшно? Ну тут вже айтем-білди вирішують, наскільки ти готовий бути Луною. І наскільки ти от прям зі своїми шмотками зможеш їй протидіяти. Рошана забирає дуже легко Данделіон з опору. І не встигає в цей момент нічого корисного зробити Na'Vi Junior. От на топі вони не спушили вежу, а зараз Рошан вже добитий. Це означає, що можна телепорти буде кастувати і дефати цей тавер. Ну і все. Більш нічого по лініях не проштовхнули, просто качалися в цей момент. Та й не так, щоб сильно накачалися. Бо нетворство не камбекнули, просто...
сталося, як сталося. Роша Айгіс дістався Луні. А у навіть Джуніор сильних здобутків не було. Так, тут шартик, я бачив, вже готовий Шадоу Демона. Ось у нас Мобей. Паразмо планує купити. Ось вони вдвох вриваються. Ой. Арена просто. Прекрасний сайленс досі на Морфа, але Морф має виживати з перекачкою. Дейс теж живий, але Дейс залишили. Тут Морф викотився далеченько. Ну, поки біжуть. Поки реально біжуть. Зараз... Ну, гарно виходить. Гарно виходить. Дуже непогано. І зараз ще й дерево ультимативно якісно видає. Все одно одного з персонажів втрачать, але можна контрініціювати. Цим займаються народжені перемагати. Молодші Морф прямо посередині застрибнув. Гарно. І ось він Ніку на своєму Еороспіріті з БКБ поїхав далі. Буде переслідувати Луну, якщо обсервер впорається з керуванням камерою. На Нанди тут поки ухиляється. І... Так от просто один на один, да, краще з нею не залишатись. Бо можна переслідувати, переслідувати, але команда не настільки швидка. І один в два розмін на користь Наві. Знову таки, наскільки класно Гадзі Чуз грає на Морфі саме проти Пака. Це на минулій мапі було зрозуміло. І зараз він вривається в центр трьох персонажів і видає по трьох героях Сайленс. Просто перетворившись на Пака. А далі вже роздає все, що йому треба роздати. Ну, оце от фішка абузити оту мобільність і оцей глобал, ну, глобал по файту, по факту, так? Глобал сайленс цей. Бо реально всі, хто поруч опиняються знемовленими, це дуже сильно. Ну, і що таке сайленс проти Пака? Паку просто треба з цим рахуватися. Ну, це піхорони для так, Пака. Так, в якийсь момент Морфу буде достатньо часу цього сайленса, щоб просто забрати Пака. Нанде тут ніяких Юрікін пайків не збирає. Ми бачимо, що виходить саме в демеджі. На старті взагалі зібрав Крісталіс. Після БКБ, і от буде Юрікін пайк готовий. Ой, Юрікін пайк, вибачте, Канда. Канда, да, так, вже так. Майже готова вже там Канда. І от зараз зможемо зрозуміти, наскільки важливо цей проміжок часу, який був витрачений на Юрікін пайк. Тією луною від Гадзі Джуз. Ну, йому ж тоді ситуації трошки різні. Так, йому треба було. Ні, я про те, що він врешті-решт програв, бо я знову буду на тому стояти, що йому просто не вистачило шкоди перебити суперника. Ну так, але якщо б в нього було багато шкоди, він був би ось цим скляним руйнівником, і він би помирав за півсекунди. Ну, там ризик був, а тут менше ризику, але врешті-решт бачимо, що він був... Ну, він був приречений. З такою ж кількістю шкоди він просто був приречений взагалі. Так і є, так і є. Там, може, десь би щось прокнуло, швиденько вийшли б, вбили, а тут бачимо, що... На першій мапі, точніше, побачили ми, що Луні без демеджу важко. І поки на розвідці перебувають, він йде пак трошки далі, трошки глибше. Підходять під два, вже Дандельйони, є Гіда досі, і тому ризики трошки зменшені для них. Але поки що гра в достатньому балансі знаходиться. Відправились ілюзії, я так розумію, руйнувати варди десь щось. Да, знімається обсервер вард. Ну, тренд проти такого тиску вже дійсно нічого не зможе зробити. Ну так, поки чисельна перевага у Дандельйонів, все більш-менш нормально. Ну, для них я маю на увазі, вони можуть отак рухатись, забрати там вежі і так далі. Тобто реакція Наві Джуніор достатньо зрозуміла, я в цьому сенсі. Кажу так нормально. Поки що не те, що прям все дуже нормально для джуніорів, але вони тримають ситуацію під контролем. Ну так, все грабельно, дійсно, для них. Егіс досі у Луни, поки Наві відійшли на свою половину мапи. Не лізуть битися, але Гіда зараз має вже зникнути. 10 секунд на ній лишається. Ну, Нанде все ближче і ближче до 20-го рівня. Це величезний прирост шкоди додаткової. Та й нам просто Скаді зараз додасться. От таку луну важко буде стримати. І те 4 артефакти зараз якісь там підійдуть. Я бачу Немесіс цього. Пака. Буде робити він боляче.
А тобі все одно, скільки по тобі шкоди залітає, ти в шифті сидиш. Ну так, так, якщо нуль помножати на скількись там, буде так, так, так само нуль, да, все нормально. Мені здається, пак один з так... Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Небезпечно було. Ну, все одно не зміг вкрасти руну, але дійсно сміливе, сміливе рішення. А, тут можуть Ніку знайти. Да, покотився він, Рубік його помітив. Помітило, як камінчик летів. Але Нік утікає. Просто на Rolling Boulder виїжджає звідси. Rolling Boulder. Це якщо я на Your Spirit. Ну давайте вже таймер крутіть трошки швидше до Рошана наступного. Тут 2 хвилинки залишається до таймеру. І подивимось жребійку. І з'ясуємо, хто сильніший. Мені здається, це от прям ну, нормальна ідея. Тому що я не впевнений, що Наві прямо зараз бажають вийти побитись. Хоча під кінець таймеру, ось цього основного, зазвичай команди можуть собі таке дозволити. На, і ми розуміємо, що це буде Рошан Силсяєва, тому вже знизу потихеньку займають позиції Данделіони. Мають зараз перевірити всі пагорби, поставити варди. Оце все, коротше, стандартну підготовку зробити до захисту Рошана. А, тут гем. Вард було помічено. Мінус кур'єр. Цікаво. Захопились трошки керуванням цього кур'єру. Ну і що, бійка зараз починатись буде? Всі в смоках. 9 гравців, точніше, в смоках. Вже виходять джуніори зі спини, фактично. Але кентавр щось просто пішки біжить. Поки не зрозуміли, де знаходиться суперник. Кентавр перевіряє, що додемно, що додемно. Збирати швидко, це буде гарним здобутком. Не, здається, його нормально. Його не буде. Байбеку в нього теж немає. Рути гарні. Марс просто знешкоджений. Нанди тим часом зміг так само забрати спорта опонента. Але диви, а де ХП у Луни? А його немає і не буде, тому що Луну б'є Луна, як ми щойно побачили. І джуніори миттєво перемагають в цій бійці. Тріпл кіл для Got The Juice. Ну, Морфа Луна все-таки сильна. Вкрай сильна. Пів. Уа! Ти що? Ухиляється. Але не завжди це допомагає, як ви можете побачити. І знову тіпає Got The Juice пака. І минулого разу, коли він там вривався в 3 героїв, він так само пака тіпав. Скільки демеджу Морф наніс в цьому файті? Фетрікап, зараз подивимося. Я думаю, вкрай багато. У Морфа теж є канда. Йому перетворюватися на Луну взагалі круто. Він так само бімами вносить шалену шкоду. Він так само додатковий демедж от з гойвів цих отримує викачених. Ну, Фетрікап ми, мабуть, що не побачимо. Як я розумію, друзі, все одно майте на увазі, що слідкуємо і дивимося цей крутий, цікавий матч разом з офіційним спонсором трансляції GGBet. Тримайте свою лінію та вболівайте за улюблених гравців та колективи. Так, і Рошан з'явився. Гарний таймер в цілому для Натус Вінцера. Джуніор. Постійно треба от називати Джуніор, щоб не плутали, щоб потім не казовно, це ж не... Ми тут прийшли Наві подивитися, а тут якісь Наві Джи. Якась інша команда. Ну да, і нарешті вперше, напевно, захопили повністю ініціативу до своїх рук. Жовто-чорні. І що, встигає, да, забрати Рошана, все нормально. Цікава реакція Данделіонів зараз, як вони взагалі, як їхній план змінився. Тому що до Рошана було зрозуміло, тут обидві команди були не проти битись. І мені здається, найбільшою помилкою була саме позиція Кідаро, бо Shadow Demon загинув першим, і ось найважливіші здібності не були використані належним чином.
тому, відповідно, треба шадоу-демону значно обережніше діяти, не знаю, лінзи, блінки мати, щось таке. Ну, в нього глімер є, да, і Солар Крест, і два брусочки, тобто він не крихткий. Він не крихткий. 2600 хп, 19 броні, він абсолютно не крихткий. Але коли в тебе в'їжджає там два кори суперника, виявляється, ну, так, що так, навіть цього недостатньо. Якщо в тебе там морф в'їжджає з двох ніг, чи що там в нього знизу, впливає в тебе, коротше, морф. От. Все одно боляче. Айвскадіо морфа. І агнім на паку з'являється. А от пак встигає взагалі той демедж видати, який він бачить, як він хоче видати. Просто зараз міцний Ерспіріт, міцний кентавр. От, і кого паку взагалі ловити, кого намагатися вбити своєю ультимативною аганімною. Тобто мені здається, маловато всього. Паразма – це сильно, але окрім неї нічого немає на демедж. Ну, зараз дізнаємося. БКБ вмикає Ніку, побіг вперед. Нанде треба забирати, Нанде! Біжить просто по кордону цієї арени, яка була встановлена Марсом. Ну і Кідаро єдиний, хто має першим гинути. Чи буде продовжуватися файт, зараз дізнаємося. Гадзеджул знову перетворився на Луну. Хоче пробити Яйо, пробиває його в обличчя, але дуже важко це зробити. А куди ХП ділось? А він там. А чому він зник? Щось там трапилося. Ну, у нього Гіда. У нього а я розумію, я про те, що я навіть не встиг помітити, що трапилось. Да, тут гарний додж був щойно від Нанде. Дуже непогано, але морф на вейформі в'їхав і знищує Луну. Та без байбеку. От хотіла зіграти гарно, красиво проти одного героя, а виявилось, що може було краще відійти. Мені здалося, що морф просто в якийсь момент перекачку в агіліті клацнув. І от у нього просто зникало ХП власне, і ще й додавалося туди бюрстовий демедж. Ну, може там ще просто якась ця залетіла. Якийсь бімчик, знаєш, який ми не помітили. Ну, можливо, можливо. Але от у нього просто отак зникло. Воно дуже швидко зникло ХП. Тому так. Це я пов'язую все-таки з тим, що десь там агіліті хотів собі більше вімкнути. Напевно. І от довмикався. На Луну ще доведеться почекати 50 секунд. Плюс і ул у Ерспіріта. На, і будуть блискавки також у Мойзея. Мобей. Мобей. Треба провести голосування, я думаю, в чаті. Виграв Мойзей. Хто, да, хто переможе, Мойзей чи Мобей? І вже от таким чином називати нікнейми. Просто, ну, на моїй пам'яті були випадки, коли ми, як коментатори, когось називали по-своєму, да, власним методом. Угу. І потім, коли зустрічаєшся з гравцем і запитуєш, типу, от ми там от так називаємо там твій нікнейм. І він такий, о, прикольно, ну, типу, нормально, нічого страшного. Це у нас так в Квейку було з Вінгіуром, який Венджер, угу. А він Вінгіур. І він такий, та Вінгіур, так Вінгіур. Типу, нехай буде він Юр. Пишуть, що там паляниця ОГ зараз другу може. Прям другу можуть бахнути? Ага. Це цікаво, це цікаво. Ну, паляниця — це не жарт. Паляниця завжди рахувалася як перевірка. Падає вежа в міді, Кідаро підходить ближче зробити ілюзії. Ті ілюзії зараз можна швиденько вбити. Ці ілюзії нічого не роблять морфові. Як ми бачимо, морфа прибили до дерева. В цей момент стрибає на нього кентавр. Приголомшення є від нього. БКБ вимушений Яйо натиснути, відходить. Ой, ультимативна від Рідіса. Кривенька була трохи. Піма з БКБ виходить звідси, Рідіса втратили. Снеп конопльовує, пак в спину залітає на неї. Морф, де ти? Ти нам потрібен, морф, перетворися на пака. Ерспіріт вривається в центр подій. Ніку викочується. На, і мають зараз відходити потихесеньку навіть Джуніор. Вони здебільшого місію виконали. Вони лінію, ну добре, не повністю, але забрали. Бедзеджус такий, я не задоволений. Я хочу ще цю казарму добити. І потім вже можна відходити. О, тут спис не якісний від Яйо. І морф на вейформі виходить. Гарно вийшло. Гарно вийшло. Мінус мід у Данделіонів.
Що, чекаємо на наступного Рошана, виходить? Ну так, так. Тобто 2,5 хвилинки можемо відпочити з тобою. Ну так, чи можливо потенційно можуть десь спіймати пака, як вже було, загульний пак десь в мідлейні загинув. Морф просто встигає вже забрати його. Так само десь, можливо, на відпущі зможуть забрати мой загін. Тобі теж сподобалось, так? Так, так. Мені сподобалася та вкрадчива інтонація, яку ти використовував, щоб промовляти це. Мой зей. Ну так, так. Так, а що там Кідару Денайт 3 баунті руни? Це він десь ілюзію забіг кудись? Чи що відбулося? Ну, можливо, можливо. Чи може він свої руни зруйнував і просто... І ходить, хизується цим, руїна, так? Да, такий прям. Гроші — це сміття. А може думав, що ніхто не помітить, як він руїнить гру? А може він просто нереально топить за Наві Джуніор? А може таке бути. Таке з дитинства за Наві просто, ну, не можу у них перемагати. З дитинства за Наві, плюс тут дитячі Наві ще. Ну, все спало, ну. З дитинства за дитячих Наві. За дитячих Наві. Ні, я пам'ятаю, коли я перші матчі джуніорів подивився, мені дуже сподобалось. Саме запал відчувався, що їм цікаво прям пограти, цікаво побігати. І довести опоненту, що вони кращі. То, звісно, це краще, ніж на геометрії сидіти. Вони такі, є! Угу! Вівторок, 12 дня. А ми не в школі. І нам за це нічого не буде. Ще й може щось заплатити. Ще й грошей можуть дати, так, так, так. Ще щось там десь по телевізору показують. Ну, наче прикольно. Ти впевнений, що навіть джуніор знає, що таке телевізор? Ні, ну може у батьків вже висить вдома щось на стіні. А, в цілому оцей. Так, так. Дисплей ти мав на увазі. Ну, монітор, так. Дисплей, монітор. Ну, сам пристрій для виводу картинок, що рухаються. Чорників на екрані. Так, так, так. 5 секунд до появи таймеру на Рошана. Рошан буде саме на стороні Сяйва знизу. Тому дійсно, з одного боку Данделіон комфортніше там, а з іншого боку вони розуміють, що вони поступаються, і всі останні файти вони програвали. От зараз виходять із Кан, дуже вдалий. Радіан тільки що використали, вони зрозуміли плюс-мінус, де знаходиться їх суперник. Але вектор змінюється, і не через центр вирішили, а отут згори напасти. Пак єдиний, там на пака, мабуть, що не влучили, так? Я бачу, що він ману використовує, ХП на місці. Ось і пак. Ось і пак, бідний ми його знайшли. Бідний обсервер. Прикинь, ловити пака, який вже сховався. Там, Шифт, а ти, може, ще не дуже гарно бачиш, і ти такий, а де він? Ти натискаєш дабл-кліком, а його нема на екрані. Ну так, так. І ти такий, а що відбувається, чому, де він? І шукаєш його далі, в тебе паніка починається. Не заздрює цьому обсерверу, дуже важка робота в нього. Я вже трошки засумував навіть. От, знаєш, ми от інт подивились з нашим обсервером, який там нас слухає, причому він сам по собі прям гарно порається з камерою, він молодець. І я от засумував за оцим обсервером. Відчував якусь нестачу от, ну, цих так, подій так. Було в своєму житті. Тепліше було з нашим обсервером. А, тут пак майже стерли. І що, і Марс просто арену на двох героїв БКБ поставив. Тобто ніяких наслідків негативних для них не буде, але зараз Dream Coil і пауза посеред бійки! Від Ніку! А що сталося? Щось зі світлом? Імовірно, достатньо, але треба, ну, зрозуміти, з'ясувати. Але ж не вилітають, ти подивини. Так, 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 я ж кажу, що, що щось сталося. Ну, зараз має бути фраза від адміна. Пліз, щось там... Такий, go, sorry. А, отак можна було, да, зробити? Просто сказати go? Угу. Бачите, Dream Coil, ти цей та паузу одразу. Так, ти просто тиснути паузу. Ну все, обговорили. Команди, да, обговорили, що вони планують зараз. І напад на Морфа достатньо серйозний, може бути ризикований. Ніку, один хп залишається, все, немає більше хп, і що, і Луна проти Морфа. Морф проти Луни. Морф б'є Луну. Луна поки не знає, що робити, але нормально тичка залетіла з критичною позначкою. А Нанде все ж таки тут має загинути зараз. Розвертається, є тривале приголомшення.
І що? І Морф виживе? І Морф виживає на одному ХП фактично. Ну добре, там багато ХП в тому мікрокубіку, там 1000 приблизно. Дізайр багато демеджу дав, він вкрав ще ультимативну снепфаєр, вкастував там, але ну цього було достатньо для трьох героїв, але для Морфа, як бачимо, ні. От на Рубіка, якщо нам переведуть. Так, типу шкоді, подивись, яка різниця. Рубік дуже багато. 29 тисяч проти 13. І при цьому 3 в 3 побились. Капець. Втратили керрі, втратили мідлейнера, а там 2 саппорта плюс мідер. Ну, це... А, всіх корів 3 втратили. Лол, там же і Марс загинув. Так, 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 так. Ну, у Марса поганий був початок. Саме у Марса був поганий початок. Але через те, що він поставив арену саме таким шляхом, наприкінці дії Блейкінгбарів всередині опинились 2 герої, на яких потім було встановлено Дрімкоїл і яких потім побили. Тому так, да, тому... Здавалось спочатку, що арена прям погана-погана, але вона після смак мала певний. Угу. Морфа, 3000 гітпоінтів, 57 армору, 400... скільки? Ну, 470 з руки. Який шок. Гарний герой. Ну, треба дожити до такого рівня, до таких слотів. Це ж звісно, ще й цей морф з... Від блінком, який дуже легко може опинитися в тебе на голові. Так, Рубік від Дізайра хочу придбати. Аганім трошечки лишилося. 3 соточки. І рапіру бере. Сюди. От рапіра, так, рапіра може створити той самий дисбаланс. Що ти просто стрибаєш, просто даєш 2 тички, якщо там якийсь вдалий кріт, люди розвалюються на частинки. З Морфом фокус, може, не пройде. А тут руна збільшення шкоди для Морфа, було б ідеально! І він такий, так, заберіть хтось там, закоркуйте, може, я не знаю, щось зробіть з нею, вона прям очі мулі, капець. Ні, просто йому кажуть, забирай, і просто пішли закінчувати. І просто пішли закінчувати. Так, так, можна, можна. А є чим знімати? Слухай, так, а ліворуч, мені здається, а, ну є, цей може... Shadow Demon. Тебе Shadow Demon, на будь-які запитання відповідь Shadow Demon. А ти виживеш, якщо Морф зараз стрибне просто і дасть вейформ по тобі? Так, Shadow Demon. Він намагається жити. Ні, ну я думаю, що він може... повз нього прокочуватися в вейформі, тичка з вейформою, ну, просто так, тичка, так, і ти помреш. Ну, подивися, надо, в нього просто 8 соток з руки. І кріти. Ну, PMA трошки поквапився, але в цьому немає нічого поганого, тому що Морф в цей час займався саме руйнуванням будівлі. Марс стрибнув, Морфа перетягнули ближче. Вам можуть навіть забрати. Ні, Морф перекачку тільки що вимкнув. На, що забрали. Робити далі? Який план зараз у Данделіонів? У Наві зрозуміло, можна відійти і все. О, нормально кубіками закидає. Бачу? Так, так. Як минулий файт, він прям дуже гарний пів, в цьому пів. Показнику. Дей. Невже виживе? Ні, не виживає. Марс поставив арену, Морфа хексанули. У Морфа є Егіда, він її тоді не втратив. Ніку живий, викочується, вилітає точніше на Юлі звідти. Грей, Алуну гарно врятували, і Луна зараз почне битися. Вона буде битися, і вона буде перебувати тут всіх. Ніку з блейдмейлом. Один ХП, буде виходити Морф прямо зараз з Егіди, повертається, Гадзеджус, добувати Нанди зараз має, Годлайк вже у цього Морфа, він забирає рапіру, він сатаніком, який ще навіть не був активований, і, напевно, має вже добувати в цій бійці абсолютно всіх. Дайте бити Морфові, він там б'є всіх, просто дайте йому бити. Морфа випустили врешті-решт, Морф дуже страждає, Нанде, по кущиках. Дайс, Ніку, тріпл кіл, Earth Spirit, як ми і казали, найліпший герой. Луна, куди ти побігла? Куди ти, Луна? Кідаро прилетів, Кідаро може зараз загинути. Глімер вже має закінчуватися, ну і Гадзеджус, Кідаро просто тут декількох тичок має розбирати. Все ще живий Гадзеджус. Все-таки забирає. Це Godlike Streak для нього вже, тут Beyond, мільйонні статки у Морфа, 10-0 рахунок. Ну цей Морф, так, цей Морф дуже швидко зараз руйнує останні будівлі на базі GG. І це перемога навіть Juniors, чим ми їх і вітаємо. А вони не написали? Вони велплейт, я бачу, вони написали GG, так? Ну, ні, не написали. Ні, я про те, що взагалі GG. А, загалом так. Взагалі GG, бо от просто немає часу. Рубік от натискає байбек, але ж нічого не зміниться після цього. Гарно, дійсно гарно, навіть Junior перемагають своїх опонентів, які так боляче зробили нам на першій мапі. І врешті-решт все молодці, навіть, вони навіть в рамках Best of 3 затягнули в ультра-лейт.